Вітаю! Одразу попереджу, що у цьому відео будуть спойлери, адже класичні огляди без спойлерів, я гадаю, вже всі бачили, від того ж Олдбою, наприклад. Хороший огляд рекомендую. А у цьому відео зануримося у деталі, лор, я побудую свої сюжетні теорії, бо це мене найбільше цікавить. Звісно, також і поговорю про механіки тощо, але це буде найменша частина, аж наприкінці відео. Проходив гру на Xbox, яку підігнав мені мій брат, тому, звісно, футаж відео буде ще з того неба. Але якщо буде потрібен контекст того, про що йде мова, я спробую записати це зі свого ноута. У 20 кадрів на мінімалках, правда, але як є. Ну або ж знайду в інтернеті. Також спробую створити у відео розділи для зручності, тому тим, кому цікаве виключно обговорення сюжету, ви будете задоволені. Але, звісно, я не буду переказувати сюжет без необхідності, адже у такому разі відео затягнеться ще більше. Я сфокусую свою увагу саме на важливих моментах. Отож, про сюжет. Ще до виходу гри нас запевняли, що для розуміння того, що відбувається, вам не потрібно буде грати минулі частини, але бажано їх пройти, адже після NDI сюжет так закручується, що без розуміння того, хто такий той ваш цей стрілець, чи що він зробив, хто такі ці ваші усвідомлення, чи що таке ноосфера, це все буде важко усвідомити. У грі, звісно, є сірі необов'язкові діалоги, і в них пояснюється весь контекст, але це ніби слухати переказ старих частин. Одне діло, коли ти сам грав та був у тих подіях, а інше питання, коли хтось про це розказує. Це не так відкладається в голові, ти все одно будеш губитися, особливо ще з тією мовою, що в грі поки немає історії діалогів КПК. З іншого ж боку, тут є дуже цікавий момент для тих гравців, які дійсно не грали минулі частини, адже для них всі персонажі та події, про які йдеться мова, не просто прописані на бумазі, а вони дійсно були. Тобто при бажанні новачок зможе не просто почути історію про те, як там бар колись належав долгу, а побачити це на власні очі. Це, напевно, заставляє ще більше повірити у цей світ, адже у кожного персонажа є дуже величезна передісторія. Щоправда, гра цю саму передісторію дуже часто подає прямо в лоб, напряму кажучи, що сталося з якимось персонажем, словами іншого. В грі неймовірно величезна кількість фан-сервісу. Гра ніби намагається дати відповідь ледь не на всі можливі питання, які коли-небудь задавав хто-небудь. І це насправді непогано, що взяли трилогію, об'єднали у єдиний відкритий світ, але інколи кидається в очі, коли новачку Скіфу для чогось розказують: а ти знав, що оцей сталкер стрільця з вантажівки смерті приніс? І ти відразу думаєш, а навіщо Скіфу ця інформація потрібна? А ви ще уявіть ту людину, яка буде вперше проходити, не граючи попередню трилогію. Йому будуть розказувати чистий фан-сервіс, а він буде думати, що це сюжетно важлива інформація, і напевно треба запам'ятати, що бар колись належав долгу, адже раптом в якомусь майбутньому діалозі знадобиться. Фан-сервіс це добре, це непогано, не подумайте. Але я би хотів, щоб його було в міру, бо інколи це сприймається більше як фанатський мод чи щось подібне, та й не на всі питання було обов'язково давати відповідь. Зона все ж таки має берегти свої таємниці. Водночас у грі є дуже якісний фан-сервіс, як от квест на кордоні з анекдотом. Чи, до прикладу, я з посмішкою відреагував, коли вперше побачив, що в барі сидить Воля, а не Долг. Якщо не помиляюсь, це наче було колись так з самого початку і задумано. Взагалі, я впевнений, що більшість цього самого фан-сервісу навіть не встиг побачити за одне проходження. Я гадаю, ще довго будуть популярні відео в стилі: а ви знали, що сталося з таким-то сталкером? Чи щось в дусі: а знали ви, що Макове поле — це великодка на легенду про Макове поле? Я, до речі, теж не знав. І це дуже добре, що в грі багато подібного контенту. Та й навіть незважаючи на те, що гра відповіла майже на всі можливі питання, вона водночас породжує нові. Вже є багато теорій стосовно Фауста, Агати та інших. А ті, хто грали навіть попередні частини, не розуміють, чому це стрілець різко змінив свою мотивацію. Та про що казати, якщо дехто зі здивуванням для себе дізнався, що стрілець хотів саме що знищити зону. Про це він сам каже прямо в поклику Прип'яті, і частково про це каже канонічний фінал Тіней Чорнобиля. І я припускаю, що коли випускали Тінь Чорнобиля, то дійсно планувався такий собі умовний хеппі-енд, де зона по-справжньому зникає, а стрілець задається питанням, чи правильно він вчинив. Тінь Чорнобиля підняла дуже цікаве питання: що краще, зробити людей щасливими, тим самим позбавиш їх можливості обирати. Бо злі темні емоції — це теж вибір людини. Чи дати людям свободу вибору, але позбавити людство на можливе процвітання у новій ері його існування, разом із ноосферою та новими науковими відкриттями. Адже весь проект, який він знищив, був потенційним шансом для людства на ідеальне майбутнє, без усього темного. І хоч стрілець позбавив людство цього шансу, він надіється, що вчинив правильно, бо у його поглядах свобода волі — це найцінніше за будь-який прогрес. Потім виходить Чисте небо, саме як приквел, адже ми наче маємо вже хеппі-енд, де зони не існує. А вже потім виходить Поклик Прип'яті, саме як продовження, чим породжує, можна сказати, новий таймлайн, у якому зона все ще існує. І фактом її існування здивований навіть сам стрілець. Це, звісно, все лише моя теорія і припущення, може є якесь підтвердження, але я не знаю, та і це вже зараз не важливо. Усе це вів до того, що мотивація нашого стільця зрозуміла, була. Однак відтепер він замість прагнення знищити зону, проєкт X чи всі, хто до цього причетний, раптом починає захищати саме що зону. І щоб розгадати, що ним керує, слід повернутися до подій Поклику Прип'яті, де стрілець у надії знищити зону йде до військових, а згодом до НДІ, бо щиро вірить, що у них спільна ціль. Однак в якийсь момент дізнається, що той самий НДІ, а точніше наглядова рада, яка керує НДІ, прагне відновити проєкт X та взяти під контроль аномальну енергію. Бо фактично то їх проєкт, який захопила група вчених. Так, та сама група вчених, які назвали себе усвідомлення і влаштували бісанину з агентами та монолітом. І як тільки стрілець розуміє, що цілі у них, м'яко кажучи, не збігаються, що весь цей час він працював на своїх же ворогів, у нього, звісно, від такого згорає дупа, та так згорає, що
що він аж намагався підірвати Х-11. Або ж, можливо, він завжди знав, на кого працює та намагався увійти в довіру. Тим не менш, стрілець відтепер прагне саме що захистити зону від усіх, адже вона не має потрапити у чиїсь руки. Таким чином, стрілець пройшов логічний шлях зміни своїх поглядів від бажання розгадати таємницю зони, знищити зону до прийняття та розуміння того, що це не зона винна у тому, що він втратив пам'ять, а люди, які за цим всім стоять. Він збагнув, що зона це щось більше, ніж просто інструмент. Він починає сприймати її як щось незалежне, самобутнє, що заслуговує на захист. Як він сам каже, зона нікому нічого не винна. Це по суті вказує на те, що її не має ніхто використовувати у своїх цілях. Щоправда, не говорячи ще про те, що він зовсім трішки з'їхав з глузду, адже вважає, що після втрати пам'яті він отримав нове життя. Мовляв, зона його відродила, і тепер він має врятувати та захищати її від усіх, бо не знає іншого життя, окрім зони. Ну, це вже інше. Можна сказати, що він змішав собі ідеологію волі та долга співіснування з зоною, але у той же час повне її блокування від усіх людей. Це ототожнення себе із зоною також можна пояснити через дію артефакту серце Чорнобиля. Адже, як каже Ріхтер, артефакт. І хто його знайде, зможе зрозуміти зону. Відчути, ніби вони тепер єдине ціле. Ну, принаймні так кажуть. хоч це і легенда, але ми ж знаємо, що іноді і у розмовах біля багаття не все байки. Та і як тоді ще зрозуміти надздібності стрільця та вміння породжувати аномалії? От і я не знаю. Можна сказати, що стрілець у якомусь сенсі став зоною в людській подобі, або ж аватаром зони. Саме так його і слід сприймати. Відтепер це вже не зовсім людина, і саме тому він найкраще всіх розуміє, чого хоче зона, а вона хоче, щоб їй дали спокій. І тут фінал за стрільця у такому разі набуває ще більшого сенсу. Зона породила артефакт, знайшла носія, замкнулася сама в собі. Можна сказати, що зона знайшла спосіб отримати контроль над собою, над зоною, стала по-справжньому вільною. Саме тому Скіф каже, зона має бути вільною. Але ж навіщо було вбивати доктора, якщо він теж бажав свободу зоні? Це правда, доктор та стрілець обидва дійсно бажали зоні свободу. Але розуміли вони цю саму свободу дуже по-різному. Доктор вірить, що якщо звільнити зону і дозволити їй вийти у світ, це принесе людям користь. Але тільки якщо людство зможе змінитися, позбутися своєї жадібності, злості, егоїзму, всього темного. Однак без зовнішнього впливу, як це жадали усвідомлення. Як він вважає, вчені з усвідомлення хотіли лише приховати свої власні злочини під добрими намірами. Бо підключення всього людства до ноосфери означатиме, що все таємне стане явним, виповзло би назовні. Людство би дізналося про таємні лабораторії, кровожерливі експерименти та все інше, що вони натворили. Тобто людство би дізналося, якою ціною їм дався доступ до ноосфери. Звісно, доктор усвідомлює всі ризики при звільненні зони. Він гадає, що людство або зміниться під впливом зони та зможе співіснувати з нею, або ж зона стане своєрідним очищенням. Тобто переконаний у тому, що зона зможе стати благом для світу, навіть якщо це означатиме знищення людства. Стрілець вбачає в цьому ще одне чергове використання зони як інструмент. Свобода зони для стрільця полягає у тому, щоб позбавити її від впливу людства. Він розуміє, що люди завжди будуть намагатися використати зону для своїх цілей, тому він обирає замкнення зони, щоб вона залишалася такою, як є, загадковою, непізнаною, чистою від брудних лап, хто намагається її використати, як би це пафосно не прозвучало. Так би мовити, шлях справжнього сталкера допомагає зоні берегти таємниці. Я розумію, що для багатьох свобода шляхом ізоляції може здатися суперечливою, бо зазвичай свобода асоціюється з відкритістю. Але для стрільця ізоляція це єдиний можливий шлях захисту зони від людства. Тобто тут все доволі просто. Розуміння свободи доктором це поширення зони на увесь світ, коли як для стрільця свобода це бути вільним від впливу у межах своєї власної території. Це схоже на конфлікт спільного блага та захисту особистого. Доктор, як умовний комуніст, вірить у революційну зміну суспільства, хоче, щоб зона змінила людство, змусила його адаптуватися, розвинутися. Я вірю в нашу зону для всіх і кожного. А стрілець виступає за індивідуальну свободу. Він бачить світ таким, який він є, і не вірить у зміни. Він лише хоче, щоб його залишили у спокої разом із зоною. Стрілець та Скіф у цій лінії не намагаються зробити світ кращим, а лише захищають те, що стало для них рідним, новою домівкою. Мовляв, у мене є моя приватна територія, на неї не заходьте і не чіпайте, а інакше я дістану свою рушницю і буду шмаляти по вам у всі сторони. Не обов'язково захоплювати всю планету, щоб відчути себе по-справжньому вільним. Ми ж все-таки не комуністи. А момент, де Скіф кидає зброю та вільно ходить по зоні, символізує саме те, що в межах периметру це тепер його новий дім. Він почувається як вдома та захищатиме це. Бо багато хто помилково думає, що стрілець його киданув і замкнув в зоні. Ні, не так. Скіф дійсно радий тому, що сталося. Він тепер почувається як вдома. Це досить позитивний та непоганий фінал для самого Скіфа. Але глобально, на мій погляд, це тимчасове рішення. Воно не вирішує основної проблеми нездатності людства до співіснування із зоною, а лише відкладає на потім. Однак рішення доктора це просто ризикований ідеалізм. Як то кажуть, будь-що буде. Що набагато гірше, як на мене. Навіть ті, хто прагне звільнити зону, не до кінця розуміють, із чим мають справу. Зона це
аномальна енергія, що йде з ноосфери, у якій зберігається вся інформація про людство. Як каже Скіф перед вбивством доктора, ми не можемо випустити у цей світ монстра. Він не має на увазі зону, що вона монстр. Він має на увазі людство. Бо зона є відображенням, фізичним втіленням всього людства, як дзеркало, яке показує людство його справжнє обличчя. А людство у світі сталкер і є той самий монстр. Зона нерозумна, вона нічого не вирішує. Яке людство, така і зона. Однак, навіть враховуючи це, все ж є промінь надії, що не все так погано, як здається. Що якщо зона є такою, якою ми її бачимо, не через вплив усієї ноосфери, а саме через те, що аномальна енергія проходила через певний фільтр, якими й були вчені з усвідомлення. Можливо, саме вони спотворювали цю енергію своїми амбіціями та прагненнями, усім темним, що в них було за роки жорстоких експериментів. Можливо, буде на краще, якщо цю енергію спрямує саме Скіф, який нічого не бажає від зони, адже це буде чиста, неспотворена енергія з ноосфери, саме що усього людства. А значить, можливо, людство все ж має надію на нове світле майбутнє разом із зоною. І це навіть підтверджується тим, що якщо поглянути на мапу у фіналі того, як утворюються аномальні зони, то конкретно в Україні залишається червона крапка, коли як по світу з'являються саме що сині крапки. Це хоч така і проста візуалізація, але мені здається, що подібні речі просто так не залишають, що може слугувати натяком на те, що по світу з'являються саме що добрі зони. Однак все ще слід розуміти, що зона хоч і несе в собі як надію на зміни, так і загрозу на самознищення людства. Також я помітив одну дуже цікаву паралель у взаєминах між доктором і стрільцем та їх відношенням до зони. Доктор, як один із творців зони, сприймає її як своє дитя, і у той же час він став своєрідним батьком і для стрільця, нерідко називаючи його сином. Ця метафорична спорідненість набуває ще більшого сенсу після того, як стрілець отримує артефакт серця Чорнобиля і фактично зливається із зоною, стає її втіленням. Таким чином, його зв'язок із доктором зміцнюється ще більше. Доктор, як наставник, вважає, що знає, як буде краще для стрільця та зони, але стрілець прагне незалежності як від доктора, так і від будь-яких зовнішніх впливів. Загалом думаю, що з мотивацією стрільця чи доктора все зрозуміло. Вона логічна і викликає питання лише на перший погляд. Тут проблема у тому, що гра не дає чіткого пояснення, через що доводиться самостійно складати все докупи чи будувати власні припущення. А все стає ще більш незрозумілим та запутаним, коли доктор, скидаючи з себе плащ, перетворюється на Фауста у фіналі гри. Яким чином доктор стає Фаустом? Чи весь цей час він не був, чи що це взагалі таке було? Гра відповідає розпливчасто, тому доводиться збирати весь цей пазл самостійно. Наразі існує дуже багато теорій та інтерпретацій фіналу гри, основна з яких полягає у тому, що Фауст не помер на дузі і створив ілюзію доктора, щоб обдурити та маніпулювати Скіфом. Ця теорія проста, очевидна і перша спадає на думку, але відразу породжує дуже багато запитань. І давайте по списку. Що ж сталося з доктором, та де тоді справжній доктор? Та який момент часу Фауст його підмінив? Чому Фауст створив ілюзію саме доктора? Що у такому разі заважало перевтілитися у стрільця чи у будь-кого ще, хто мав вплив на Скіфа? Чому пес доктора не зрозумів, що то не справжній доктор? Якщо, звісно, песик доктора теж не ілюзія. Звідки у Фауста стільки знань про доктора, та як він так ідеально зміг його відіграти? Реакція доктора після вбивства бродяги, де він дуже емоційно винить у всьому усвідомлення, це не характерна поведінка для Фауста виходити на емоції. Для обдурення Скіфа це було би не потрібно. Також не зрозуміло, а навіщо доктор відправляє Скіфа на орбіту переконатися, що тонка матерія реальна, якщо сам Фауст знає, що вона дійсно існує. Легше було би сказати Скіфу, що так, тонка матерія реальна, і все, Скіф би повірив. А через те, що Скіф пішов на орбіту переконатися, вийшло так, що він познайомився зі стрільцем, що точно не входило у плани Фауста. І також є ще дуже багато додаткових запитань. Навіщо доктор, якщо це Фауст, дає картридж зі своєю сигнатурою, що ми переглянули спогади доктора? В чому сенс? Чому у нас є можливість сюжетний вибір вбити доктора? Навіть якщо уявити, що ми вбиваємо наведену ілюзію Фауста, то чому Фауст далі не намагається якось вплинути на події? А також з цього відразу наступне запитання: чому ілюзії не зникають? Чому на дозі при вбивстві Фауста чи доктора ми бачимо фізичне тіло, адже ми точно знаємо, що фантоми чи ілюзії у світі Сталкер працюють за певним правилом. Неможливо створити достовірну ілюзію смерті або фізичне тіло. Якщо ми вбиваємо фантомів Фауста, вони завжди перетворюються на справжнє тіло монолітовця, тобто гра неодноразово показувала, як це працює. І тільки тіло Фауста та доктора не зникає, не перетворюється чи щось подібне, бо фізичне тіло завдяки ілюзії неможливо створити, що логічно. Та і в цілому є ще дуже багато протиріч у характері чи діях Фауста та доктора, що вказує на те, що це різні особи. Єдине, що їх об'єднує, це спільна ідея звільнення зони. Та як на мене, це був би у такому разі занадто лінивий сценарний хід пояснювати все ілюзією Фауста. Чому тоді весь сюжет після НДІ не ілюзія Агати, щоб переконатися, що ми на боці варти? Адже ми знаємо, що вибір вбити Германа в НДІ то все була вистава. Саме тому я переконаний у тому, що Фауст дійсно помер на дузі. А ідея того, що доктор завжди і був Фаустом, я навіть не буду розглядати, адже вона породжує ще більше запитань. Натомість я маю свою інтерпретацію подій гри. Але перед тим, як я її озвучу, слід розібратися у мотивації, переконаннях та зміні поглядів Фауста для повного розуміння картини. Як відомо з записів та документів, вчені прагнули створити ідеальних солдатів зі здібностями контролера, але зіткнулися з серйозною проблемою. Позбавляючи цих істот свідомості та свободи волі, вони отримували лише небезпечних мутантів. Такі створіння не були розумними, вони діяли інстинктивно, керуючись лише невгамовною жагою до контролю. Їхня єдина мотивація зводилась
до підкорення усього, до чого тільки доберуться. Ситуація ще й ускладнювалася тим, що навіть самих контролерів не вдавалося контролювати. Двупало вважав, що такий підхід є хибним, і що справжній контролер можливий лише у тому випадку, якщо він збереже людські риси, мислення, емпатію, можливість обирати. Однак і такий підхід мав фатальний недолік, він не давав можливості створити покірного солдата. І у цьому полягала найбільша біда. Якщо контролер зберігає свободу волі, він стає непередбачуваним, ба більше небезпечним, що якщо він використає свої здібності проти своїх творців. Водночас без свободи волі його потенціал залишається обмеженим. Під'єднання Фауста до мережі Моноліт стало своєрідним вирішенням. Наділивши його ідеєю або ж вищою метою, він став надавати перевагу не здібностям контролера, а мотивації і натхненню бійців через наявність цієї самої ідеї. Він став з Монолітом одним цілим, що дало йому новий сенс його існування. Якщо для звичайного контролера сенс буття це підкорювати все, що попало, то для Фауста Моноліт став тим, що спрямувало його у потрібному напрямку. Він був радий чути та виконувати накази, хоч і мав свободу волі. Звісно, ми знаємо, що Монолітом керували вчені з усвідомлення або мост, і Фауст був лише їхнім рупором, ретранслятором наказів вчених, хоч і сприймав їх як божественний голос. Але навіщо це було потрібно? Хіба всі монолітовці не чують голос в голові? Чи це виходить їм Фауст нашептував вуха? Я це так розумію, що у межах випалювача чи інших псів-випромінювачів усі монолітовці вже ж чули голос та підкорювались наказам. Але поза зоною дії їх теж потрібно було якось спрямовувати. Саме для цього і був необхідний Фауст. Хоч і усі монолітовці діяли за програмою захисту центру зони, однак Фауст був потрібен для виконання конкретних завдань, як от накази на знищення конкретних цілей, що згадуються у спогадах бродяги. Фауст, звісно, не був аж прям так сильно необхідним, але це був дуже зручний інструмент, такий собі харизматичний полководець. Однак у 2012-му, після знищення стрільцем усвідомлення, відключення псі-установок та моноліту, голос у головах монолітовців зник. Всі поступово почали забувати усе, що робили, але не Фауст. Він пам'ятав усе, адже був частиною моноліту, одним цілим. Це стало найбільшою його трагедією. Після відключення моноліту він відчув, ніби втратив частину самого себе, ніби відірвали шмат його душі. Він щиро вірить у ідею моноліту та прагне повернути втрачене щастя не тільки собі, а й своїм побратимам. І слід розуміти, що це вже його власний усвідомлений вибір. Як каже Двупалов, немає більше мосту, усвідомлення чи програми, яка би його контролювала, адже це все було вимкнено, або знищено як усвідомлення з мостом. За бажанням, звісно, він міг би надати перевагу своїм здібностям, бігати, контролювати всіх людей, однак обирає віру через наявність вже своєї власної в голові ідеї повернення моноліту. І я гадаю, що він не просто бачив, наскільки були щасливими монолітовці раніше, а відчував це своїми здібностями та проникся цим, щиро повірив. Саме тому для Фауста моноліт не просто об'єкт поклоніння, а джерело абсолютного щастя, у якому він самостійно переконався на власному досвіді, та яке він хоче дарувати всьому людству. І тільки у 2021-му, під час подій Сталка 2, він зміг під'єднатися до мережі X та знову почув його голос. Але як? Адже усвідомлення були мертві, нікому було віддавати накази. Чий голос він тоді почув? Ймовірно, це був той самий класичний заклик, Іди до мене. який і сам Фауст не раз промовляв у битвах на Дусі. Ми також можемо його почути під час активації сигналу у НДІ. Для Фауста, ймовірно, це стало тим самим знаком, доказом того, що він усе робив правильно. Саме тому навіть після повторного підключення до моноліт він зберіг свою свободу волі. Тепер не існувало усвідомлення, які би диктували йому накази. Він знову став єдиним з монолітом, як того і хотів. Але то вже не зовсім було те ж саме, що і до 2012-го. Звісно, і до відключення псі-установок Фауст теж мав свободу волі, але сприймав накази вчених як божественний голос. А отже, можна сказати, що і по суті не мав вибору. Однак, коли Фауст почув лише «іди до мене» і більше нічого, то міг трактувати це як завгодно. Це означало, що тепер він діяв з власної волі. В якомусь сенсі він став повністю монолітом. Тому, можливо, без голосу вчених, чи Фауста, чи там ще будь-кого, монолітовці знову стануть поступово повним. Ну, щоправда, не у фіналі стрільця, бо там він, по суті, сам стає вже монолітом, так що не сьогодні. Однак, хоч Фауст сам діяв з власної волі, але у його розумінні щастя та свобода волі взаємовиключні. Він вважає, що свобода приносить людям лише страждання, можливо, через необхідність вибору, відповідальність або невизначеність. А моноліт звільняє від цього тягаря, даруючи гармонію та щастя. Вибір на користь щастя ціною свободи для Фауста є єдиним правильним шляхом. Проте дуже важливо розуміти, що такі погляди у нього були до битви зі Скіфом на Дузі. Як і будь-який герой, Фауст проходить через трансформацію своїх переконань. Після закінчення битви на Дузі Фауст називає Скіфа посланцем моноліту, надісланим як покарання за те, що Фауст почав діяти у власних інтересах, а не в волі моноліту. Як він сам каже на Дузі, моноліт осяяв щастям обраних. Я же вирішив, що всі сталкери в зоні варті найкращого. Тобто покарання за те, що хотів дарувати щастя всім, а не лише тим, кого сам моноліт визнав обраними. Це такий своєрідний акт викрадення вогню у богів, або спроба відкрити браму раю навіть для тих, хто його не заслуговує. Після смерті Фауст переживає внутрішній перелом. Він розуміє, що щастя має бути результатом волі моноліту, а не його власних рішень. На все воля моноліту. Ця думка стає центральною у його новому баченні. А фраза в кінці гри «Я сліпо служив моноліту, допоки вона мені не відкрила очі», що пригода, що зветься життям тривала, маєш прийняти волю як необхідне. Це і є головним даром зони. Вказує на те, що його попередня віра була сліпою, хоч і мотивувалася бажанням зробити людей щасливими, все ж була вірою без розуміння глибини того, що таке моноліт і як він діє. Як то кажуть,
застав дурня Богу молитися, то він в лоба розіб'є. Але тут може бути незрозуміло, про яку саме волю йдеться у словах «маєш прийняти волю як необхідне». Чи то про звичайну волю, чи то про волю моноліту, як вищої сили. Однак я припускаю, що тут мається на увазі релігійне розуміння волі. Людина повинна свідомо прийти до віри та раю, але водночас існує вислів «на все воля Божа». Тобто допускається ця двоякість. Також варто розуміти, що фраза Фауста «Зона відкрила мені очі» не означає, що він раптом почав поклонятися зоні або вважати її вищою за моноліт. Швидше це вказує на те, що саме через досвід здобутий у зоні він зміг переосмислити свою сліпу відданість моноліту і прийти до більш усвідомленої форми віри. Зона для Фауста не протиставлення моноліту, а шлях до його глибшого розуміння. Фауст усвідомлює, що життя це прийняття волі як необхідності, що свобода та щастя не взаємовиключні, а навпаки є частиною цього самого життя, звісно, в гармонії з монолітом. Весь цей наратив також дуже добре перегукується зі спробами створити контрольованого солдата. Фауст прийшов до того ж самого висновку, що й Двупалов та вчені. Без можливості обирати, емпатії не вийде розумний контролер. Також і до моноліту потрібно прийти самому через власний вибір, інакше це не справжня віра, а сліпе підкорення. Цікавим є ще те, що для Фауста зона жива, але нерозумна. У неї немає свідомості. Саме тому він прагне подарувати їй свободу, яку вважає невід'ємною частиною життя. Зоні не потрібне щастя, воно необхідне лише людям як розумним істотам. Даруючи їй свободу, він фактично створює умови для розвитку людства поруч із зоною, а не проти неї. А слова Фауста, бо немає нічого таємного, що не стане явним, можуть бути покликанням на Євангелії, де йдеться про те, що істина завжди стане відомою. Все приховане чи замасковане людством, страхи, бажання, справжня сутність завжди стане явним. Тобто, як вже згадувалось, зона діє подібно до дзеркала, що відображає справжнє обличчя людства, віддзеркалюючи їхню природу за образом і подобою. Саме тут погляди Фауста та доктора перетинаються. Вони прагнуть звільнити зону, щоб це стало випробуванням для людства. Але як же тоді доктор перевтілився у Фауста, якщо це різні люди з різними поглядами? Спершу я припускав, що Фауст дійсно загинув на дузі, але завдяки здібностям контролера зміг переселитися у свідомість доктора або ж об'єднатися свідомістю з ним. Це підтверджується словами Фауста. Тіло вмирає, але душа вічно жива. Вітаю у тонкому світі. Тобто прямим текстом кажучи про те, що він вже помер і тепер існує як вільна свідомість, яка живе у тонкому світі. Іншим підтвердженням є очі Фауста. У матеріальному світі очі сліпі, білі, а в тонкому світі вони стають нормальними. Це важливо, оскільки наприкінці гри ми бачимо доктора, здавалося би, в реальному світі, але коли він скидає плащ, ним демонструють вже саме що тонкий світ, де розкривається немовби душа доктора Кайманова, а очі Фауста залишаються нормальними, як і у тонкому світі. І що ще цікаво, далі кадри повільно переміщуються, демонструючи нам дугу, що знову ж може вказувати на те, що зараз ми саме що бачимо тонкий світ, адже саме на дузі ми вперше там побували. Тобто для зовнішнього світу доктор все ще виглядає як доктор. Але всередині це Фауст, і тільки глядач про це знає. Звісно, як і люба теорія, це відразу також викликає питання, чому Фауст обрав саме доктора, а не будь-кого іншого, як от Скіфа чи Стрільця. Найлогічніше припустити, що переселення Фауста у свідомість Кайманова – це не повне захоплення контролю, а радше гармонійне об'єднання свідомостей. У такому випадку він не міг би переселитися у будь-кого ще, адже його думки та наміри не повинні суперечити тим, хто приймає його волю. Тобто доктор з Фаустом стали щось типу симбіота, об'єднані єдиною ідеєю. Інше пояснення може бути таким, що у Стрільця є артефакт, який посилює його псі-захист, у Коршунова та Шрама є псі-захист 5 класа, тобто до ключових персонажів, які попали в капсулу, він не міг би заселитися. А от як тоді Скіф? Ну, а тут, певно, по методам Двупалого чарівно згодилося. Але якщо без жартів, то перше пояснення виглядає як саме логічне, і було б добре, щоб воно так і було. Адже тоді це на контроль розуму накладає певні обмеження. Або ж доктор це розбита людина, яку легко підкорити. Звучить дуже просто, але тоді би це суперечило власним переконанням Фауста про свободу волі та вибору. Та й з цим поясненням це все ще не відміняє більшість тих самих запитань, які я озвучував до теорії ілюзії Фауста. Що дії та слова доктора в грі прямо суперечать Фаусту. Тобто це ніяк не може бути одна особа та навіть симбіот. Звісно, можна сказати, що Фауст просто геній та отак от всіх обдурив через ілюзію або разом із доктором. Але я ніколи в це не повірю, що хтось би міг так вдавати. А більшість дій навіть не мали ніякого сенсу. Адже якщо це дійсно була маніпуляція з боку Фауста, то він би обрав іншу, більш просту стратегію, без зайвих ризиків для втілення власного плану. А найміцнішим доказом є, ви б ніколи не здогадалися хто. Варан. Саме його переписка з Нестором дає зрозуміти, що люди Фауста влаштували засідку під час обкатування сканера. Але навіщо взагалі нападати на людей Варана, якщо сканери були у Германа, альфа-артефакт у Скіфа? Чим Фаусту цей місцевий чорт не вгодив? Тим паче, навіщо було підставляти Нестора, який працював на доктора, якщо Фауст і Кайманов це одна людина? Вочевидь стає зрозуміло, що аж ніяк не одна. І саме тоді все встає на свої місця. Бо тільки Фауст міг знати, що у доктора є достатньо згаслих, необхідних йому артефактів, і що доктор планує їх знову зарядити. Саме тому Фауст і відслідковував усіх, хто був хоч якось пов'язаний зі сканерами Кайманова, а Скіф просто невдало опинився не у потрібний час.
особливо для доктора, або, можливо, дуже вдало для Фауста. Але що ж тоді насправді означає сцена перевтілення одного в іншого? І так, зараз будуть прям супер сильні додумки, це просто теорія з голови, не сприймайте її серйозно, вона просто мені подобається. Особисто для мене це стало більше нагадувати завершення давньої суперечки між хорошими друзями, де колись дуже давно їх об'єднувала спільна ідея звільнення зони. І я не здивуюся, якщо в продовженні чи DLC з'ясується, що їхня зустріч була лише випадковістю. Доктор по старій пам'яті вирушив до схрону стрільця, а Фауст до лабораторії, де його досліджували. І так уже сталося долею, що їхні шляхи перетнулися в один і той самий день в одному місті. Напевно, саме тому у кімнаті Фауста можна побачити фотографію ЧС, яку стрілець залишив доктору. І певно саме там дідусь знову почав розповідати свої байки про собак, народжених у клітках, в яких Фауст бачив себе та зону, тому вони з легкістю порозумілися та знайшли спільну мову. Однак в якийсь момент все ж їхні шляхи розійшлися. Фауст вважав, що щастя можливе лише в неволі з монолітом, тоді як доктор стверджував, що воно у свободі вибору та співіснуванні з зоною. Ймовірно, вони сперечалися роками, поки не стали ворогами. Доктор замислює свій план, чи радше проєкт, а Фауст у свою чергу доручить бродязі усунути доктора, побачивши в ньому загрозу вже своїм власним планом. Цікаво, що тут є дуже вдала паралель зі стрільцем, який теж доручив Скіфу вбити доктора. Навіть Ріхтер це помітив. Більше ніхто не зможе використати його знання, щоб зашкодити зоні. Змушує замислитись, навіщо сюди приходив бродяга, коли шукав доктора. Ріхтер цим діалогом ніби натякаючи та кажучи Скіфу, що він такий самий, як бродяга. Однак лише загинувши на дузі, Фауст нарешті погоджується з ідеями доктора, але вже запізно. А доктор приймає свою долю, де його забирає зона. Фінальна сцена у тонкому світі є глибокою символічною метафорою воз'єднання та примирення. Доктор, який уособлює батька зони, скидає плащ відповідальності і нарешті стає вільним, бо виконав свою місію, дав зоні свободу. А його місце займає Фауст, який, пройшовши через смерть, нарешті зрозумів і прийняв ідеї свого старого друга. Тобто у такій казковій інтерпретації немає подвійного чи потрійного дна, партію 5D шахи від Фауста. Просто сценарист вирішив використати метафору у фінальній сцені через візуальні образи. Проте навіть і така інтерпретація не без запитань. А куди зникло тіло доктора, якщо він загинув від викиду? Що дивує також і самого Скіфа у діалозі з Ріхтером. І це все ставить під сумнів той факт, що він дійсно загинув від викиду. Якщо, звісно, ми не припускаємо щось містичне, що його дійсно забрала безслідна зона. Але якщо ж відкинути казкову інтерпретацію про містичне зникнення та метафоричні образи, то як же тоді доктор пережив викид? Вочевидь, певно, тому що використав всі антибіотики в зоні, саме тому їх більше немає. Але якщо без жартів, то мене це наштовхнуло на зовсім інші роздуми. Ще при першій зустрічі з доктором Скіф може запитати, що за регенератор, на що доктор відповідає. Розробка С-свідомості. Допомагає монолітівцям заживляти навіть найважчі рани і швидше виводити радіонукліди з організму. На жаль, працює лише з тими, хто беззахисний перед зовнішнім контролем, тому що повністю позбавлений псі-імунітету. Приміняти свободу на можливість гуляти по ЧАЕС під викидом – це жорстоко. Але в них ніхто не питав. Звідси я роблю наступне припущення, що дідусь на старості років з'їхав з глузду. Ну, тобто втратив якось псі-імунітет. Наприклад, це могло статися, коли він проводив досліди на орбіті. Він, звісно, про це знав, що може виживати під викидом, про те, що беззахисний перед псі-впливом, саме тому і ховається під своїм псі-куполом у рудому лісі, який наповнений псі-аномаліями. Це вже ставить під сумнів теорію, але з іншого боку, ми ж ніколи його і не бачили поза межами куполу. Тому, ймовірно, саме завдяки своїй деменції він і пережив викид, але сталося те, чого він не передбачив. Фауст, який жив у тонкому світі, відчув це і завдяки чи під час викиду зміг нарешті взяти під контроль старого. Але це суперечить ідеології Фауста, і я розумію, як це вже звучить все абсурдно. Та й по правді кажучи, немає жодного підтвердження, що у доктора не було псі-імунітету. Чи може все-таки ж дійсно не було? І тут виникає моя сама найгеніальніша теорія, яка просто все пояснює. Хоч псі-імунітет у доктора був, але можливо саме через дію викиду у нього і послабився псі-захист, що і відкрило фіранку для Фауста. Можливо, це найбільш цілісна теорія, де доктор прийняв свою долю, думаючи, що його забере зона, а натомість вийшло так, що його забрав Фауст, тим самим врятувавши старого від неминучого. Ще також була теорія, яка доповнює інші, що при звільненні зони або розповсюдженні на увесь світ стирається ця межа між матеріальним та тонким світом, та можна сказати, що в якомусь сенсі весь світ перетворюється на величезну мертву долину. Щось схоже, що було у метро 2033. Щоправда, інтерпретація через метафору мені особисто більше подобається. Однак раніше гра ніколи не демонструвала подібних символічних образів. Але якщо так подумати, фінал за іскру теж має певний метафоричний сенс. І переходячи до якого, на перший погляд, може показатися, що тут вже точно все доволі очевидно. Світла зона виявилась ілюзією, нас обдурили, але тут не все так просто, як здається.
це. Щоб зрозуміти кінець за іскру, спершу слід розібратися, а хто такий Шрам. Після закінчення чистого неба Шрама спіймали та повторно кодували, саме що повторно. Адже як стало відомо з журналу сеансу зв'язків, зі Шрама зробили агента ще задовго до подій чистого неба. А згодом ще після подій поклику Прип'яті додали ключові спогади тригери іншого сталкера Маршала, одного з творців іскри. Іскра це та наукова група сталкерів, яка була біля бункеру вчених на Янові. У самих спогадах Маршала Шрам бачив, як вбивають членів іскри та сприймав ці спогади як свої власні. Вони були необхідні для того, щоб спровокувати Шрама ворогувати з вартою та досягти світлої зони. І слід розуміти, що Шрам це все ще той самий Шрам. Він не став маршалом, але ще мав ключові спогади тригери, які мотивували його діяти. Саме так і працює кодування агентів. Людині впроваджують певну мету, яку вона сприймає як свою власну, але при цьому залишається вільною у своїх діях, у виборі, як дійти до цієї мети. Може робити все, що забажає, але керується впровадженою ціллю. Наприклад, агенту впроваджує ціль купити нову квартиру, але це ж не означає, що у нього буде достатньо ресурсів для виконання завдання, бо більше через брак мотивації може просто піти пити пиво та нічого не робити. Тобто це не є прямий контроль над свідомістю, а радше прихована маніпуляція через впровадження мети. І наскільки я розумію, позбутися такого кодування можливо, якщо людина сама усвідомить, що є агентом. Саме це і сталося зі Шрамом у фіналі гри, де він знайшов досьє на самого себе. Але тільки в проходженні по лінії іскри він прийметься, дійсно усвідомить та буде мати сумніви щодо того, чи слід йому рухатись далі. Знаєш, Скіфе, у мене тут з'явилася цікава думка. А що якби я передумав лягати у 8-му капсулу? Що якби все, у що я вірив, чого прагнув, виявилося б раптом чужим, не моїм? Вже не важливо, у що ти віриш, Шраме. Ти змусив мене повірити. По-справжньому. Отже, що б не сталося, ти підеш і ляжеш у капсулу. Тому що все у світлій зоні стане таким, яким воно і має бути. Я вірю в це. Значить, так тому й буде. Шрам розуміє та приймає те, що він є агент, що всі його рішення були не його, а світлу зону може створити лише він сам, бо, як він казав до цього, сама себе світлу зона не проявить. Але на цей момент гри Скіф та інші дійсно вірять у світлу зону. І хоч Шрам зробив вигляд, що Скіф його переконав, але насправді це рішення далося йому дуже непросто. Шрам лягає в капсулу не через свої хибні ідеї чи закладену в нього програму, а вже через своє власне, ненавіяне бачення. Він свідомо обирає пожертвувати собою, щоб створити світлу зону для тих, хто все ще вірить у її існування. І хоч світло зона це лише ілюзія, хіба це має значення? Реальність це те, що ти вважаєш реальним. Тільки Шрам знає всю правду і бере на себе тягар цієї істини, бо без його жертви світлозона ніколи б не стала можливою. Це дуже красивий і зворушливий фінал, якщо вдуматись, на що йде Шрам, цитуючи життя. Ні темряви, ні смерті не існує. Стоїш на березі з самотнім моряком. І я із тих, хто вигріба тенета, коли йде безсмертя косяком. Його шлях це трагічна, але надзвичайно шляхетна історія про людину, яка, попри кодування і маніпуляції, знайшла у собі сили зробити справжній усвідомлений вибір заради щастя інших. А щоб ще більше зрозуміти саме психологію Шрама, рекомендую ось це відео, воно дуже цікаве. І не тільки Шрам чи Фауст прагнуть досягти того самого щастя. Варта теж має своє бачення ідеального світу. Фінал за Варту, як і за Іскру, на перший погляд здається очевидним. Дуже злі урядовці отримали владу та встановили тотальний авторитарний контроль. Але якщо копнути глибше, стає зрозуміло, що Варта та Наглітрада дійсно вірять, що зможуть побудувати нове світле майбутнє та досягти щастя для всього людства на принципі абсолютного контролю. Тобто тут знову ж та сама дилема: щастя в обмін на свободу. А вибір між Іскрою та Вартою зрештою зводиться лише до одного питання: чи має існувати зона? Адже обидві сторони прагнуть того самого щастя ціною свободи. І це також прослідковується у тому, що Шрам або Коршунов йдуть на самопожертву заради цієї мети. Однак у лінії Іскри чи Варти Скіф не просто виконавець чиєїсь волі. Він свідомо обирає прийняти їхню пропозицію, навіть розуміючи її темну сторону. Чи вартує воно того, кожен вирішує для себе сам. Я, звісно, проти такого. Проте слід розуміти, що Варта це не просто бюрократи, яким хочеться контролювати все навколо. Вони щиро вірять у свої ідеали. Їхній план створити світ, де страждання мінімізовані, а стабільність і порядок забезпечує загальне благополуччя. Дивно, як у колективному несвідомому всі вирішили, що Варта лиходіє лише тому, що хочуть знищити небезпечну зону та використати її енергію на благо людства. А от Іскра, яка перетворила дугу на випалювач 2.0, зробивши з людей зомбі, чомусь вважається доброю стороною. Мені це нагадує перші епізоди Зоряних війн, де торгова федерація, яка прагнула незалежності, зображалася абсолютним злом. А дуже добрі джедаї, що боролися за правильну республіку,
республіку, у підсумку привели до створення імперії. І у всій цій історії з наглядрадою лише не до кінця зрозуміло, а хто така Агата? Мені особисто Агата нагадує такий собі передовий штучний інтелект, створений НДІ, а сцена з моніторами у фіналі взагалі мені нагадала чимось Матрицю, де Агата виступає у ролі того самого архітектора. Також Агата ще дуже сильно нагадує Джімена з Half-Life, такий собі урядовець, який діє у власних інтересах, працюючи на замовників. А ще не слід забувати те, що наглядрада чи Агата особисто тепер має повний контроль над атмосферою, що фактично дозволяє створювати персональну ілюзію щастя всьому людству. Саме тому вперше я і подумав, що фінал Заварту це такий собі омаж чи приквел до Матриці. В якомусь сенсі всі сторони конфлікту прагнуть щастя для всього людства, чи то Фауст, який вбачає його у моноліті, чи Шрам, який бажає бачити світлу зону, чи наглядрада з вартою, які хочуть побудувати утопію щастя. Єдиний з них всіх вирізняється тільки стрілець, який, звісно, теж прагне щастя, але не для людства, а зони. Адже він єдиний, хто не мав планів на зону. Якщо так розглянути, то у варти був проект X, у Іскри проект Сяєво, навіть у доктора був свій власний проект Y. Ах, так, я ж забув вам розповісти за проект Y чи Y, кому як зручніше. І, мабуть, краще я б не ліз не туди, адже що глибше я копав, намагаючись класти пазл історії, то складнішою та заплутанішою вона ставала. Замість відповіді з'являлося ще більше питань. Все почалося з мого бажання зрозуміти, чому в НДІ Агата сказала, що Герман за вказівками Фауста наполягав на вбивстві всіх свідків. Адже сам Герман не знав, що це були люди Фауста, він гадав, що його викрала варта. Спершу я припускав, що Агата просто помилилася і зробила хоч і логічний, але хибний висновок. Герман дійсно був пов'язаний з Фаустом і міг наполягати на вбивстві свідків. Але цей зв'язок міг бути не прямим, а лише опосередкованим через Нестора, адже вони мали спільну схему пов'язану зі сканерами. Втім, існує відео, яке показує секретний діалог між Фаустом та Германом, тим самим доводячи прямий зв'язок між ними. А я ж усе ламав голову, чому Агата звинуватила Германа без жодних доказів. І з одного боку я розумію, чому це було вирізано, бо це породжує дуже багато сюжетних запитань. Герман же гадав, що це люди варти напали, саме тому почав тікати геть, так ще й чутно, як він на машині розбився. Звісно, він міг збрехати Скіфу стосовно того, що думав, але тоді не зрозуміло, навіщо він від самого початку вмовляв Скіфа забиратися звідти негайно. Що якби Скіф дійсно передумав та й вирішив зробити це іншим разом. Проте, якщо подивитися з іншого боку, можна скласти наступну картину подій. Хоч Герман дійсно планував, що люди Фауста заберуть артефакт, але він не передбачив, що Фауст та його люди почнуть діяти самостійно, і ймовірно вб'ють вчених у бункері. Тому Герман їй панікував, вирішив, що це варта викрила їх, так ще й сказав Скіфу не просто тікати, а кидати сканер, мабуть, розраховуючи на те, що потім люди Фауста його заберуть. Тобто тут зрозуміло, що можливо все просто пішло не за планом, як це часто і буває. Але яким боком до цього проект Y? І ось тут починається найцікавіше, адже я почав копати у напрямку, а звідки взагалі у Скіфа з'явився альфа-артефакт. Отож, згідно з цим проектом Y, або ж планом, доктор хотів звільнити зону. І що цікаво, для цього він задіює колишніх агентів усвідомлення Нестора та Чорнозема, аби дістати сканери та зачистити за собою сліди. Інших же агентів доктор відправляє на велику разом із зарядженими альфами, щоб ті поступово згасли за межами зони. Адже тримати зарядження артефактів в зоні і так було надто небезпечно, не кажучи вже й про Фауста, який бажав їх привласнити. Агентам повідомлено лише чекати потрібного часу. Як тільки доктор підготує ґрунт, вони матимуть змогу повернутися і зарядити альфи заново для виконання фінального етапу. Але Далін та його Крепск 2 очевидно не входили в плани доктора. Через невдале проведення другого експерименту у 2019-му у світі почали періодично з'являтися аномалії, навіть до 2021 року. Одна з таких з'явилася у квартирі Скіфа та породила нову альфу, що змусило всі сторони діяти негайно. Або ж 2021 став тим випадковим чи навіть не випадковим потрібним часом, про який і говорив доктор своїм агентом, через що я і вигадав ще одну наступну теорію. Як ми знаємо, Скіф продавав пустишки, згаслі артефакти. Випадково чи навмисно серед них могла опинитися альфа та активувалася, зруйнувавши його квартиру. Ця теорія підтверджується тим, що альфа здатна породжувати аномалії, саме таку, яку ми бачили у квартирі Скіфа. Однак у квартирі Скіфа не було ніякого пристрою, який міг би активувати альфу, як це було на Дузі. Можливо, щось інше запустило реакцію, але тоді вже питання, що саме. Також остання саме неймовірна теорія, яка навіть може доповнити інші, що якщо активація альфи на Дузі створила часову петлю, яка надіслала цю аномалію в минуле, щоб Скіф звільнив зону. Це навіть пояснює, чому при торканні альфи він побачив майбутні події. І також частково ця теорія підтверджується словами Скіфа. Я тільки зараз зрозумів про аномалію, яка зруйнувала мій дім. Зона не хотіла нікому нашкодити, це було благання про допомогу. Однак тут вже кожен обирає ту інтерпретацію подій, яка йому найбільше подобається. Я до жодної з них не знайшов нормального підтвердження. Тим не менш, глобальна історія вийшла дійсно вражаючою та привнесла у лор дуже багато нового. Мені також ще подобається, що всі фінали так чи інакше ставлять крапку в історії та якось видозмінюють зону. Що правда ставить під питання, а яке ж з цього всього можливе продовження та який ж фінал канонічний. Як на мене, він поки не визначений. Я не здивуюся, якщо розробники самі ще не знають. Це вже буде залежати від сценаристів наступної частини. Також є ймовірність того, що канонічний фінал можуть показати у доповненні до гри. Однак все вказане те, що фінал Скіфа є каноном. А якщо ще взяти до уваги ту теорію, що по всьому світу утворилися саме що добрі зони, то нічого не заважає робити продовження у старій Чорнобильській зоні, у новому трішки зміненому
зміненому світі. А от що стосується DLC, то особисто я б хотів доповнення про Лиманськ, ЧАЕС та північно-західну частину зони. Було б круто, якби саме там зробили якусь зимову частину зони, а пояснили би це наявністю якоїсь мега-аномалії, яка охопила навколишні території. Ще уявіть, якби ми саме там зустріли лісника, який живе так довго завдяки якомусь рідкісному артефакту, який продовжує його життя. Знову би розповідав, що за артефакт подарувала. Або ще, наприклад, було б дуже чудово побачити місто Чорнобиль та походити по ньому. Звісно, також я б ще дуже сильно хотів, щоб розробники зробили у доповненні третій шлях за бродягу, і можливо він би і став тим самим канонічним фіналом. Адже немало гравців під час проходження гадали, що вибір полудня в НДІ є тим самим альтернативним шляхом, якщо ти не хочеш підтримувати іскру або варту. А потім були розчаровані тим, що гра їх змусила йти по лінії іскри та робити з дуги випалювач 2.0. Також в самому проходженні мене ще здивував момент зі зрадою варти. Маючи жетон варти, який фактично дає певний рівень довіри та право діяти від імені Коршунова, нас чомусь атакують, як тільки ми запитали за проект Нитка. Без жодної спроби з'ясувати ситуацію, хоча й поговорити. Навіть якщо до цього ти виконав усі їхні завдання і був вірним союзником. Я розумію, що Скіф ліз туди, куди не слід, але це можна було реалізувати краще. Наприклад, охорона могла би сказати, хто ти такий, звідки в тебе цей жетон, ми тебе затримаємо. Гравець отримав би вибір погодитися і чекати на Коршунова або діяти самостійно. І уявимо, якщо обирати чекати, то приходить Коршунов і пояснює, що стрілець це агент. У такому разі ти залишаєшся на стороні варти, гра тебе не змусила вбивати своїх. А якщо ж обираєш атаку, тоді конфлікт із вартою виглядає більш обґрунтованим і логічним, адже це рішення самого гравця. Звісно, якщо гравець не має жетону варти, усе залишається як є. Ти проникаєш таємно, а згодом стикаєшся з Коршуном, де він дає тобі останній шанс обрати сторону. На мою думку, саме момент із жетоном потребує допрацювання, аби зробити ситуацію більш логічною і залежною від рішень гравця. А загалом у мене більше немає суттєвих запитань до сюжету гри. Дехто вважає мотивацію Скіфа йти в небезпечну зону заради квартири слабкою. На мій погляд, це не так. Йому ж буквально нічого втрачати. Та й він добре знав, що таке зона, адже мав досить велику теоретичну базу про неї. Ну, принаймні наслухався від друзів. Він ж гадав, що це буде прогулянка на 5 хвилин. Зайшов, зарядив артефакт і все, квартира твоя. Звісно, він не міг знати, що його підставлять. А вже після прологу чи навіть залісся, Скіф має дві мети: повернути артефакт і помститися тим, хто його підставив. А потім він навіть буде мати ще одну мету: розібратися у тому, що тут коїться. Тут, правда, виникає питання: а чому Скіф після боліт, коли знайшов Альфу, просто не вийшов із зони та не зв'язався з Германом, а поперся до НДІ? Це пояснюється доволі просто. Під час того, як Герман каже, що припій їх здав, запис обривається через аварію машини. Герман більше не виходить на зв'язок, і Скіф справедливо вирішує, що він загинув. Тож йому доводиться шукати нових зацікавлених замовників, і ним стає Далін. Саме тому Скіф і вирушає до НДІ. Але виникає ще одне логічне питання: чому Скіф у НДІ має можливість зрадити варту, фактично позбавляючи себе шансу отримати нову квартиру? Тут вже уся справа в гравцеві, який сам вирішує, що важливіше: квартира чи співчуття до полудня та прагнення зупинити уряд від отримання доступу до генераторів. Добре, а яка ж мотивація самого Скіфа це робити? Адже неважливо, яке рішення приймає гравець. Головний герой має пояснити це рішення, щоб не руйнувався наратив. Тут хоч вже і важче, але мотивація Скіфа для такого вибору також має пояснення. Зона поступово його змінює, вона стає для нього чимось більшим, ніж просто засіб заробітку. Фактично новим домом. Він проникся співчуттям і більше не хоче працювати на уряд лише заради власної вигоди. Звісно, навіть після подій у НДІ можна повернутися на бік варти і отримати новий будинок. Але і це також можна пояснити, що Скіф коливається, піддається власним емоціям і часто робить неідеальні рішення, як і кожна людина. Проте є ще один момент, який може викликати питання. Гра не завжди зрозуміло пояснює мотивацію Скіфа за інші сторони. Тут варто розуміти, що за інші сюжетні лінії Скіф проходить певну трансформацію своїх поглядів. Наприклад, у лінії стрільця Скіф поступово доходить до висновку, що зона ніколи не буде вільною, що людство надто небезпечне та хоче використати зону. У лінії доктора він підтримує ідею звільнення зони і поширення її на всю планету. Як то кажуть, будь-що буде. У лінії Шрама Скіф поступово стає віруючим у світлу зону. Лише у лінії Коршунова Скіф залишається вірним своїй початковій мотивації заробити та отримати квартиру. Тут лише особиста зміна полягає у тому, що Скіф став переконаний, що зону слід знищити, а аномальну енергію використовувати на благо людства. Дехто думає, що Скіфом постійно хтось маніпулює у власних інтересах, а всі його рішення це зовнішній вплив. І я так не вважаю. Скіф, як і гравець, сам приймає ці рішення, спираючись на свої власні переконання. Навіть у лінії варти це було лише взаємне партнерство у інтересах Скіфа та наглядради. Єдине, що дійсно правда, Скіф занадто сильно всім довіряє, але в його ситуації теж можна зрозуміти. У моїй власній історії, де я пройшов на фінал варти, Скіф це гігачат, який захотів собі нову квартиру, він її і отримав. Чхати він хотів на ці ваші місцеві копошіння чи легенд зони, та давайте хоч дві. Біс його знає, якого вам цей стрілець здався, але я в чужі справи не лізу. Хочете вбити? Значить є за що. Головне, щоб у мене була нова квартира. І знаєте що? Я взагалі не був розчарований фіналом гри. Мені дуже сподобалось те, як в грі побудований сюжет. В залежності від того, яку сторону ти щиро підтримуєш, якої позиції притримуєшся, відповідний фінал ти її отримаєш. І здебільшого ти не будеш розчарований своїм вибором. Саме це найбільше мене вразило в сюжеті. Гра немов каже: обирай те, що тобі ближче, і ти не пожалкуєш, отримуй задоволення. Гра тебе ніколи не покарає за твій же вибір. Хоч бути добрим, отримуй винагороду, а хоч бути злим, теж тримай за це винагороду. Гра не ставить якісь обмеження у свободі
свободі вибору, чи не край за неправильний вибір, навіть незважаючи на те, що розробники не дали однозначної відповіді на питання, хто зі сторін конфлікту все ж правий. Щоправда, це породжує дуже багато спекуляцій на тему мотивації скіфа чи канонічного проходження, адже чомусь людям дуже важливо знати, яке ж проходження все ж правильне, і як правильно пройти гру. Тут все трішки цікавіше. Твоє власне проходження є правильним. Саме твоя мотивація та твої діалогові вибори і створюють мотивацію скіфа. Помилково вважати, що у скіфа одна незмінна мотивація на весь сюжет, та може десь там трішки коригується протягом проходження. У скіфа дійсно є певна мотивація, причина, по якій він сунувся в зону. Однак також по сюжету у нього буде з'являтися прихована мотивація, про яку гравець дізнається майже аж у фіналі гри, і лише у своїй сюжетній гілці. Адже ця мотивація різниця в залежності від обраного шляху. Саме тому це і прихована мотивація, бо вона може видозмінюватись. У якомусь сенсі це скіф Шредінгера, який існує у суперпозиції, і тільки ти, як гравець, можеш визначити його долю. Наприклад, якщо ти прагнеш порядку і вважаєш, що аномальну енергію слід використовувати на благо людства, тоді тобі до варти. А якщо ж віриш у співіснування із зоною і бачиш у ній щось більше, ніж просто небезпеку, тоді тобі до іскри. А саме найкрутіше у цьому всьому, що твій вибір не тільки наративно підтримується, а й геймплейно. Ще в залісі, обравши варту, усі наступні завдання будуть нагадувати якийсь Call of Duty у сеттингу Stalker, де ми виконуємо чіткий наказ від командира, а самі місії часто про те, як ми когось штурмуємо в лоб, робимо зачистки тощо. Скіф стає таким собі найманцем, який переслідує свої власні інтереси, виконуючи брудну роботу. Тобто, обравши військове групування, наш ігролад стає більш військовим, що логічно. Я до цих пір не можу забути перший штурм дуги, наскільки ж це було круто поставлено, як же мені було тоді шкода Коршунова та його бійців. І саме тому момент зі зрадою варти мені здався ще більш дивним, адже я не хотів вбивати своїх, гра просто не дала мені вибору. Я б дуже хотів, щоб цей момент переробили з патчами. Але повертаючись до вибору в залісі, то ось що цікаво, обравши шлях сталкерів, ти отримуєш зовсім інший досвід. Відчуття від ігроладу кардинально змінюється. Ти більше не маленький гвинтик військового групування, а вільний дослідник зони. Тут вже класичний сталкерський дух з підземками, ворожнечою з військовими, тобто вартою, та атмосфера сталкерської романтики, загадок і таємниць. А особливо, якщо ти продовжиш цей шлях іскри, тобто шлях віри до самого фіналу, то побачиш, як гра повністю виправдає усі твої очікування. Саме віра скіфа надихне далі накопати глибше та отримати відповіді на запитання. Саме шляхом іскри ми по-справжньому побачимо містичну частину зони. Та одна мертва долина чого вартує. Вона повністю перекриває всі раціональні теорії стрільця чи варти стосовно того, що таке зона та її розуміння. Ще цікавіше, як гра через катсцени демонструє різницю у сприйнятті реальності. У сюжеті іскри проникнення в кімнату відеоспостереження нагадує сцену з фантастичного бойовика, особливо момент, коли герой метає ніж у ворога. Однак ця ж сама сцена у гілці стрільця виглядає значно приземленіше, без перебільшень, немає чогось неможливого. Таким чином, гра навіть у таких дрібних деталях показує різниці між шляхом віри та недовіри. Але зрештою, як вже було сказано, залежно від твоїх поглядів та бачення зони, ти обираєш відповідний шлях. Якщо ти скептик і вважаєш, що всі чудеса зони це лише ілюзія та обман, то твій шлях стрілець або варта. А якщо ж ти переконаний, що зона це щось більше, ніж здається, що тонка матерія не просто вигадка, а явище, яке можна пояснити наукою або навіть містикою, тоді твій вибір Кайманов чи іскра. Кожен знайде тут те, що йому ближче, та буде мати підтвердження саме своїй власній теорії. Сюжет гри навмисно створений так, щоб кожен міг побачити у ньому свою правду, ілюзію та обман, чи наукову фантастику або навіть містичну реальність. Кожен знайде щось своє. Однак гра ніколи не скаже, як воно насправді, лише схилятиме тебе словами різних персонажів до тієї чи іншої сторони розуміння. Таким чином, наратив Stalker 2 створює нове ідеологічне протистояння, навіть більш складне та краще, ніж у Долга та Волі, піднімаючи питання світобудови гри, де всім гравцям доведеться не просто обирати сторону, а постійно сумніватися у власному сприйнятті реальності. А може все це ілюзія Фауста, або весь сюжет гри це лише сон псевдопса Ноя, хто знає. Тим паче не слід думати, що саме стрілець у всьому точно правий та все знає лише тому, що він легенда зони, бо інакше це ще одна бездоказова сліпа віра. Гра на кожному повороті прямо каже: нікому не вір. І я не думаю, що це стрілець, бігаючи по зоні, залишив ці написи. Візьмемо, наприклад, його тлумачення тонкої матерії та світлої зони, яку він бачив. Стрілець вважає, що це наведені ілюзії, проте скіф на орбіті доводить, що тонка матерія існує. А представник в свою чергу стверджує, що візіографи працюють за програмою Stalker та ніколи і не створювали ілюзії, а лише матеріалізують зображення у реальний простір. Як, наприклад, голографічний зв'язок у зоряних війнах. Я це розумію так, що візіографи механічно не здатні створювати ілюзію. Так само, як ваш телефон не може генерувати ідеальний діпфейк чи 3D-модель у реальному часі, але ще здатним показувати те, що бачить камера. Стрілець нагадує старого діда, який стверджує, що в телевізорі живуть маленькі люди, чи що кінопроектор у реальному часі створює фільм, а не лише транслює його на екран. Візіографи, як і проектор, просто транслюють проекцію у наш реальний світ. Це як дивитися пряму трансляцію, ми ж не кажемо, що подія не відбувається лише тому, що ми бачимо її на екрані. Хтось, звісно, скаже: стривай, тобто, якщо це лише проекція у наш реальний світ, то виходить, Шрам не створював ілюзію щастя, а дійсно переніс свідомість людей у тонкий світ? Можливо і так, хто зна, все вкотре залежить від вашої власної інтерпретації подій. Але знаючи, що у світі Stalker існує ноосфера, зона, є артефакти, аномалії та незрозумілі явища, у той же час категорично відкидати існування тонкої матерії та тонкого світу
світу, і як на мене, це все якось буде принаймні дуже нелогічно. Я особисто вважаю, що у світі Сталкер тонкий світ справді існує, але не так, як його бачить Шрам та інші. Потрапити у тонкий світ дійсно можна, але лише свідомістю, а не фізично. У реальному ж світі залишається бездушне тіло, яке повторює рухи. Тобто у якомусь сенсі Шрам під'єднав всіх до ноосфери, не використовуючи капсул, та реалізував проект Сяйво. Звісно, якщо тіло помре, то свідомість продовжує існувати. Але чи є це продовженням існування, а не лише копією свідомості, тут кожен вирішує вже для себе сам. Адже це дуже стара тема, як світ цифрового безсмертя. І, наприклад, такі ігри, як Сома, дуже добре її розкрили. І я розумію, що і представник теж міг казати неправду, але як у такому разі пояснити те, що відбувалося у Мертвій долині? Ще одна ілюзія? Надто реалістична, як на мене, якщо допомогла Скіфу пройти до генераторів під викидами. Як правило, від подібного люди швидше божеволіють. Чи може Скіф дійсно збожеволів, а потім назад розбожеволів? Дива зони. Чи от як тоді Скіф зміг поговорити з бродягою на орбіті? Ще одна ілюзія Фауста чи усвідомлення? Сумніваюся, адже діалоги з бродягою можуть бути різні. Саме тому я вважаю, що тонка матерія дійсно існує. Але що це взагалі таке ця тонка матерія чи тонкий світ? Гра, звісно, не відповідає на це, адже тоді би стало очевидно, що інші сторони конфлікту помиляються. У моєму розумінні тонка матерія це не просто щось ефемерне, це щось реальне, що почало взаємодіяти зі світом Сталкер. До появи зони мозок людини лише випромінював думку в ноосферу, як у хмарне сховище, де ці думки зберігалися у вигляді тонкої матерії. Однак це просто був набір інформації і не більше. Але після утворення зони тонка матерія поринула у світ, утворивши тим самим тонкий світ. Відтепер свідомість людини та тонка матерія єдине ціле. Ну, в якомусь сенсі як душа, але науково обґрунтована. А тонкий світ як горизонт подій, де перетинається ноосфера та матеріальний світ. Простими словами, це потойбічний світ. Саме тому, за словами представника, і можливе вічне життя. Адже усе це вже частина однієї матерії, де свідомість зберігається у вигляді тонкої матерії, а не в голові як раніше. Завдяки тонкій матерії та утворенню зони усе це стало можливим, де свідомість це не просто копія у ноосфері, а новий спосіб існування людини. І звучить це все дійсно красиво. Та й виходить, що доктор та усвідомлення прагнули одного вічного життя в ноосфері. І неважливо, чи це буде перенесення свідомості у тонкий світ, чи розповсюдження зони на увесь світ, тим самим повністю перетворюючи його на тонкий світ, чи радше мертву долину. Розбіжність лише у тому, чи треба коригувати свідомість. Втім, водночас існує інший погляд на тонку матерію. Припустимо, що життя в ноосфері це лише в'язниця свідомості, як і каже Скіф в одному з варіантів діалогу. Якщо є безсмертя, то дуже моторошне. Вічна тюрма, де свідомість не здатна змінюватись. Тобто відбиток свідомості, копія. Але ж Скіф, здається, проігнорував дуже важливу деталь, що представник назвав його по імені та знає все, що відбувається в зоні, лише не може вплинути на події. Для впливу потрібно живе тіло у капсулі. Тобто свідомість усе ж може змінюватись, і Скіф помиляється? Не зовсім. Скіф дійсно має рацію, що будь-яка свідомість у тонкому світі не здатна змінюватись. Проте представник мав унікальну особливість. Він був єдиним, хто мав зв'язок із ноосферою, саме тому і знав все, що відбувається в світі. Однак глобальна свідомість все ж ніяк не змінюється, не розвивається. При наступному увімкненні цієї свідомості або спробі з нею поговорити, вона повернеться до своєї базової версії, без збереження нових змін, тобто до моменту, коли їй була завантажена в ноосферу. Це навіть підтверджується тим, що коли Далі намагався поговорити зі своїм батьком, спершу той відповідає стандартною фразою «Ми є результатом експерименту, в ході якого було створено сутність під назвою усвідомлення». Тобто це був процес увімкнення та оновлення інформації з ноосфери, так би мовити, зачекайте, будь ласка, йде з'єднання. Можливо, саме тому, якщо за шлях іскри переконати Даліна вірити та копати глибше, ця віра буде завантажена в ноосферу, що допоможе Даліну старшому знайти шлях у реєстрі та вийти на контакт, відповісти більш індивідуально. І це також дає розуміння того, що таке мертва долина. Моя власна теорія полягає у тому, що мертва долина є таким собі особливим місцем на землі, де матеріальний та тонкий світ перетинаються. Саме тому ми там можемо спостерігати відбитки свідомості навіть тих людей, які ще не померли. Вони будуть відповідати запеченими у них фразами, ніби не помічаючи Скіфа. Але тоді залишається питання, чому саме Ріхтер зміг з нами взаємодіяти. Можливо, тому що він вже помер, адже мертві не повторювали лише свої минулі фрази, а відповідали інакше. Тобто існування в ноосфері це фактично бути чатом GPT. Це все ще дуже непогано, адже можна зберігати відбитки свідомості видатних людей або мати змогу поговорити з рідними. Щоправда, якщо ми не припускаємо концепцію, що у світі Сталкер свідомість за щось, що існує окремо від тіла. Мабуть, тому у лінії іскри, де Скіф стає віруючим, він погоджується, що це дійсно продовження життя. Але мені особисто не вистачало іншої сторони конфлікту, яка б не відкидала теорію тонкої матерії, але у той же час не вважала би це продовженням життя. Щоправда, можливо, розробники навмисно так вчинили, показуючи лише категоричні сторони конфлікту, а не щось компромісне. Адже більшість обирали би саме цей нейтральний варіант та вважали би його канонічним. Можливо, саме тому сценарій гри написаний так, що дозволяє трактувати події як і через існування тонкої матерії, так і через ілюзії усвідомлення чи Фауста. І будь-який вибір не є неправильним, та майже будь-яка теорія має право на існування. Навіть те, що весь сюжет це лише потужна ілюзія Германа. І я тут все так красиво розповів, що у гри є такий великий вибір, який дійсно на щось впливає та залежить від ваших власних переконань. Тут би хтось міг заперечити та сказати: стривай, а хіба ключові сюжетні вибори не робляться наприкінці гри, які дійсно впливають на фінал? Який сенс у нашому виборі, якщо ми можемо, граючи всю гру,
за іскру на ключовому моменті раптово перейти на сторону варти і вийти на їх фінал. І тут вже я заперечу, а хіба ми граємо в ігри чи дивимось кіно лише заради того, щоб побачити фінальні титри? Я гадаю, що ні. Справа ж не тільки у фіналі, а й в самому процесі, в історії, яку ми проходимо. Особливо в іграх, де також грає свою роль її ігролад, а кожен наш вибір створює власну історію. А тим паче в такій грі, як Stalker, де все будується на мікроісторіях, що виникають через наявність алайфу чи додаткових квестів. Та й завжди можна зробити хибний вибір на старті, а потім протягом всієї гри шкодувати про те, що обрав не ту сторону конфлікту. Однак, чого дійсно не вистачає у подібній грі, щоб фінал не просто залежав від обраного варіанту в діалозі, а безпосередньо від того, як ти проходив. Ідеальним прикладом тут є навіть не поклик Прип'яті, а Тінь Чорнобиля, де саме твій стиль гри визначав, який фінал ти отримаєш з монолітом. А виконання всіх квестів хоч і вело тебе до справжньої таємниці зони, однак навіть це не гарантувало, що ти би не схибив. Завжди залишалась спокуса піти до моноліту та загадати бажання. І не лише для персонажів гри, а й для самих гравців. Я навіть бачив проходження, де людина, виконавши всі умови для отримання справжнього фіналу, все одно йшла до моноліту. Саме це я і би хотів бачити в Stalker 2, хоча б один, але по-справжньому секретний фінал, який неможливо отримати випадково. А головне, щоб фінал формувався не просто вибором у діалозі, а твоїми власними діями протягом усієї гри. І згадуючи про фінали з монолітом, яким чином ми бачили спогади стрільця при взаємодії з монолітом в НДІ, якщо то хибні фінали Тіней Чорнобиля і їх не було, що все-таки були. Я то, звісно, розумію, що це чистий фан-сервіс, але ж має бути хоч якесь пояснення. Було б краще всього, якби при зустрічі зі стрільцем у необов'язковому діалозі ми б мали можливість запитати про це та отримати відповідь від самого стрільця. Наразі поки є короткі пояснення від Даліна, що це всього лише був псі-шлейф. Але що саме таке цей псі-шлейф? Я гадаю, це були лише внутрішні наміри стрільця. Які з них на поверхні, як і у більшості людей: безсмертя, багатство, влада, а інші більш глибокі, такі як знищення зони або навіть всього людства. А показав він їх Скіфу саме тому, що, як нам відомо, моноліт працював не у повну свою потужність, а стрілець був останній, хто контактував із монолітом, коли той був активний. Тобто стався такий собі збій установки, що, звісно, далі не міг передбачити. От знаєте, хоча до цього вже і згадував, що у грі забагато фан-сервісу, але у той же час гра не боїться розвивати старі ідеї, персонажів, змінювати їх погляди, адже з часом люди можуть змінюватись. Це хоч і моментом виглядає як фанатський мод, але як на мене це в рази краще, ніж якби вони залишили все як є. Так, деякі персонажі, такі як Сидорович, звісно, залишились незмінними, але ж погодьтесь, на старості мало хто буде сильно змінюватись. А от те, що старі угрупування, такі як Воля чи Долг, отримали логічний розвиток у своїй ідеології, мене дуже потішило. Та же Воля, будучи анархістами з радикальними поглядами, що все має бути вільним, поступово трансформують свої погляди та розуміють, що так справи не ведуть, та й відкривають свою власну справу, впроваджуючи купони та будуючи анкап, що є дійсно логічним у рамках розвитку їх ідеології. Можна сказати, що Воля стали такими жорсткими капіталістами, і тепер ця алюзія, що Воля це західний світ з натівським озброєнням, працює ще краще. В той же час Долг, який очевидно є алюзією на тоталітаризм та совок, поступово розвалюється через внутрішні конфлікти всередині угрупування. Одні починають співпрацювати з вартою, інші з бандитами у власних інтересах, треті же переходять до Зулуса. Чим займаються четверті та й п'яті, я й гадки не маю. Це, звісно, дуже сатирично та смішно, але у той же час логічно, бо з приходом варти та підписанням Д4 закінчується війна з Волею. А отже, значить, і зникає зовнішній ворог, який всіх об'єднував. З'являються внутрішні ідеологічні протиріччя та починаються чвари та розколи. Хоча про що казати, якщо навіть фанати не можуть вирішити, як називати своє угрупування: долг, борг чи обов'язок. Можна сказати, що долг і в реальності розколовся на борг та обов'язок. Символічно. Хоча я особисто назвав би це угрупування як доля. Звучить, як на мене, непогано. Тим не менш, їм на заміну приходять багатько нових угрупувань. Так, звісно, та же варта це фактично той самий долг. Але замість простого совкового знищити, вони поступають більш раціонально. Якщо не вийде знищити, то взяти під контроль, використати, а може і заробити на цьому. Такий підхід мені більше імпонує. Чи, до прикладу, та же Іскра. Це не просто колишня Воля змішана з чистим небом, а радше воєнізована секта з чіткою ідеологією вивчення та співіснування із зоною, у гармонії, звісно. Якось бачив дуже прикольну сцену, де Іскривець вибачався перед Кровососом за те, що довелося його вбити. У мене особисто Іскра викликала дуже багато паралелей саме з чистим небом. Ідеї схожі, вбрання теж, лідер колишній чистонебовець, і що кумедно, лідер угрупування знову агент. Але для повного розуміння цього угрупування знову ж рекомендую ось це відео, адже я би не зміг так детально пояснити це через відсутність певних знань. А от що стосується інших групувань, то я правда не дуже зрозумів їхню ідею чи мету. Той же корпус наче існує, наче щось там обороняє, але як на мене взагалі не розкритий. Найманці чомусь теж не отримали свого розвитку. Я розумію, що лорно це пояснюється тим, що варта влаштовувала на них цілі рейди, тому вони сильно не світяться в зоні. Але мені подобалась та колишня ідея, що є якісь таємні замовники з великої землі, які щось винюхують в зоні та зробили ціле угрупування найманців, у яких є певні правила
правила чи кодекс. Хотів би отримати продовження цього, чимось нагадує всесвіт Джона Віка. Загалом я дуже задоволений та тішуся тим, що творці Stalker 2 не побоялися розвивати деякі старі угрупування, не побоялися того, а що скажуть фанати. Це дійсно сміливо, адже очікування були дуже високими. Та і що тут казати, якщо вони повністю перекроїли стару мапу зони та створили нову. Це правда підіймає питання лорності старих частин, адже не до кінця зрозуміло, навіщо тоді було вимикати випалювач, якщо виявляється, він не перекриває прямий шлях до Прип'яті чи ЧАЕС. Чому під час подій Тіней Чорнобиля стрілець просто не пройшов через рудий ліс? Звісно, всі ми розуміємо, що під час виходу Тіней Чорнобиля ніхто і не думав про той ваш рудий ліс. Але я більш чим упевнений, що розробники Stalker 2 не просто так помістили випалювач саме там, де він є. Адже вони провели титанічну працю над мапою зони, і я не думаю, що вони б не помітили, що випалювач тепер не перекриває прямий шлях до центру зони. Та і якщо так замислитися, він і у старих частинах не перекривав шлях, адже завжди можна було його обійти. Однак у мене, звісно, є своя теорія, чому його розташування має сенс. Як нам каже представник наприкінці Тіней Чорнобиля, на шляху до центру зони було розташовано кілька псі-установок, які перекривали основні безпечні шляхи. Проте, граючи в Stalker 2, я помітив одну дуже цікаву деталь. У рудому лісі чомусь надто багато зомбованих та природних псі-полів. Розумієте, до чого то я веду? Це, звісно, був такий спосіб зробити ліс більш моторошним із точки зору наративу. Але чи не є це натяком від розробників на те, чому всі боялися йти через ліс? Хоч там і природне псі-поле, а не штучне, як біля випалювача, пересічний сталкер навряд чи відрізнить його походження. Та й яка різниця, що саме намагається тебе зомбувати? І це все дуже добре та органічно переплітається з минулою частиною. Стрільцю, який теж хоче потрапити до центру зони, дається наводка, як відносно безпечно це зробити. Слід лише походити по закинутих лабораторіях, зібрати інформацію, сходити до Сахарова за псі-захистом, та й по тому. Звучить, напевно, легше, ніж є насправді. І тут відразу виникає питання: а чому тоді він поліз вимикати випалювач, замість того, щоб просто пройти через рудий ліс, маючи псі-захист? І на це теж є відповідь. Як відомо, псі-шлом не міг давати постійний псі-захист, тому безпечніше всього було саме, що вимкнути установку. А відповідно, стрілець до подій Тіней Чорнобиля під час минулих ходок міг навіть знати безпечний шлях через рудий ліс. Також ще викликає питання момент з чистого неба, де стрілець через тунель у рудому лісі прямує, як нам кажуть, у сторону випалювача, що не має ніякого сенсу, якщо там не були якимось супердивним чином розміщені аномалії. На мій погляд, таку деталь слід сприймати як редкон, а стару трилогію більше як байки біля багаття чи легенди зони, адже саме так і називається перевидання. У якомусь сенсі це такий собі напівканон. Події то такі були, але як саме вже ніхто і не пригадає. А чому ж тоді сталкери під час подій чистого неба не боялися ходити у рудий ліс, а на момент Тіней Чорнобиля їм раптом стало лячно? Я гадаю, швидше за все, рудий ліс усіма сталкерами розглядався як наднебезпечний шлях до Прип'яті, адже після подій чистого неба стався ще один великий викид, через що ніхто і не міг знати безпечний шлях. Або ж усією зоною ширилися чутки про те, як до центру зони пішла якась там невідома група сталкерів через рудий ліс, і так і не повернулася. А природне псі-поле лісу підсилювало цей страх. Зникнення чистого неба могло стати тією самою легендою зони, яка остаточно закріпила за рудим лісом статус місця, звідки ніхто не приходить та куди ніхто не ходить. Ще одне припущення, яке є навіть більш логічним за попередні, це те, що було дуже багато різних псі-установок, а сам випалювач був лише центром керування. Однак про них, окрім Тіней Чорнобиля, немає жодних згадок. Звісно, можна сказати, що розробникам було байдуже, що вони його розмістили аби десь, що нове розташування дійсно не робить ніякого сенсу, але ж і старе розташування теж не робило ніякого сенсу. Тому випалювач, як і раніше, певно, завжди буде ще однією таємницею зони. Однак я впевнений, що розробники чудово розуміли, що вони роблять. Згадайте, як майстерно вони переплели сюжетний момент, де вченим з усвідомлення не вистачало сил для утримання ноосфери, через те, що Кайманов у свій час відмовився зайняти 8-му капсулу. І саме цю капсулу пропонували зайняти стрільцю. Можливо, та чому можливо? Швидше за все, це не було заплановано з самого початку. Але сценаристи Stalker 2 просто неймовірно це все пов'язали. Тому, як на мене, сюжет Stalker 2 це одна з дуже сильних сторін гри, особливо якщо порівнювати з минулими. А от що стосується атмосфери, то там все не так райдужно, як хотілося би. Ще до виходу гри моїм найбільшим очікуванням та побоюванням була саме атмосфера гри. Мене лякав вибір рушія, а також перебільшування з реалізмом. З виходом геймплейного показу мої побоювання значно зменшились, адже показали саме те, що я і хотів побачити. Атмосфера гри дійсно збереглася, хоч і зі своїми нюансами. І саме про ці нюанси я б хотів поговорити, що могло би покращити з майбутніми оновленнями гри. Коли мова заходить про атмосферу сталкера, кожен уявляє її по-своєму. Це особливо помітно через величезну кількість модів, які пропонують різні варіації зони. Уявлення сильно відрізняються, тому я зосереджуся на тому, що для мене є тим самим сталкером. Я завжди сприймав сталкер як поєднання моторошної таємничості підземель, де проводилися жорстокі експерименти, і затишної, майже театральної атмосфери на поверхні. Для мене сталкер створював контраст, де сіре похмуре середовище все просякнуте смертельною небезпекою, і при цьому життєрадісні репліки персонажів, які додають цьому світові затишної атмосфери. Ну, привіт!
Зараз у грі дещо не вистачає цього відчуття затишку. Багато хто звик асоціювати Сталкер з модами на кшталт Аномалі, де акцент робився на сірість та реалізм. Але для мене Сталкер це щось світле і навіть казкове. Інтерфейс гри був яскравим, іконки теж, та старі анекдоти чого тільки вартують. Вони саме і створювали цю атмосферу світу, який живе за своїми власними унікальними правилами. Навіть угрупування зі своїми уніформами та символікою далекі від реалізму, але це було стильно, яскраво та впізнавано. Зараз я ледь відрізняю камуфляж моноліту від корпусу. Атмосфера Сталкера для мене це навмисна нереалістичність, власні правила світу, де існують аномалії, артефакти, екзоскелети, гаус-гармати та безглузді війни угрупувань за абсурдні ідеали, де замість матюки використовується смішним а лайка під час бою звучала до абсурдності комічно, зі всякими фразами по типу «за волю», «за долг». Здравствуй, брат. Говори, зачем пришел. Та згадайте вчених, які з ентузіазмом бігли у бій, вигукуючи «Тримайте мене семеро!». Це ж до біса смішно і абсурдно, коли навколо жахіття, але саме такий абсурд дозволяв повірити у світ зони. Не через його реалізм, а через унікальні правила, за якими цей світ живе, де страх породжувала твоя же фантазія, а не те, що це все гіперправдоподібно. Мені здається, що серія Сталкер повинна ще далі відходити від цього самого надмірного реалізму і робити більше нахил на цю контрастність зони. Зони, де одночасно поєднується суворий індустріалізм з сюрреалістичною атмосферою, де багато сталкерів бачать втечу від буденної сірої реальності. І мені особисто дуже не вистачає всіх цих комічних фраз під час бою. Та хай тільки висунеться, педріла гнойний! Капець тобі! Зараз персонажі частіше вигукують одноманітне «шукаю укриття». Раніше кожне групування мало свій стиль спілкування, що додавало їм індивідуальності. Зараз лише бандити та монолітовці мають більш-менш унікальні фрази, а решта групувань взагалі не запам'ятовуються. А Янів став ідеальним прикладом того, як було раніше затишно і як стало сіро зараз. Раніше, приходячи до гавайця, він максимально радісно казав Алоха! а тепер це звучить ніби у нього глибока депресія. Алоха! А Костоправ зі своєю фразою «не хворій» ніби погрожує. Не хворій. Щасти, не хворій! Янів став моїм найбільшим розчаруванням. Відчуття, ніби з моїх улюблених персонажів витягли усю їхню харизму. Це більше не відчувається так душевно. Так, звісно, це лорно пояснюється, але краще би там були інші персонажі. Зрозуміло, що Stalker 2 дуже сильно намагається у цю сіру мораль, де немає позитивних чи негативних сторін. І чесно кажучи, я стару трилогію навпаки любив саме якраз через її простоту до моралі. Ось сталкери, вони хороші, ось бандити, вони поганці. Так, бувають винятки, але загальна картина зрозуміла. Або ж воля та долг, угрупування з ідеологіями, доведеними до абсурду. Це було просто і навіть наївно. Але саме це надавало грі шарму, де ти відразу розумієш, хто сторона конфлікту, без потаємного дна. У Stalker 2 додали різні відтінки. Це помітно не тільки в сюжеті, а й в тому, що з'явилося багато схожих фракцій. Воля та іскра, долг чи варта це різні фракції, але дуже подібні. Це більше не чорно-білий світ, а різні відтінки. І нехай це буде хоч 10 разів реалістично, але це вбиває шарм зони. Щиро кажучи, ще в чистому небі почався цей рух у сіру мораль, коли навіть бандитів зробили нейтральною фракцією. Хоча це просто мали бути пересічні вороги на шляху в тінях Чорнобиля. Проте навіть у чистому небі чи поклику Прип'яті бандити є бандитами, вони просто показані як зле угрупування. І саме це я б хотів бачити в Stalker 2. Наприклад, одразу визначити антагоністів історії, зробити варту очевидними ворогами, навіть навмисно перебільшуючи до комічності з їх планами по захопленню світу. Тим самим дати можливість обрати темний бік сили, відчути себе лиходієм. Як, наприклад, це було на тому ж Скадовську в поклику Прип'яті. У класичних сталкерах ти міг із задоволенням відстрілювати бандитів, бо вони були очевидно негативними персонажами. А зараз такої простоти немає. Тих же ворогів можна і треба робити гіперболізовано злими. Це дало би змогу залишити комічність та навіть перебільшений пафос фракцій, що було в старих частинах. Але, звісно, не все так сумно, як може здатися. Є чимало мемних моментів, і гумор все ж зберігається у діалог з деякими персонажами, наприклад, з Хмурим, Припоєм, а також у деяких фразах, як «повертайся з хабарчиком» чи «тут тобі не цвинтар від кота». Це все, звісно, є, але, як на мене, доволі мало. Мене також повеселила озвучка Арні, особливо його привітання. Здоров! Загалом озвучення гри на дуже високому рівні, і це теж однозначно одна з сильних сторін гри. Щоправда, я не зовсім зрозумів, навіщо було спритника називати шустрим. Це дуже дивне рішення, як на мене, і мені було супер незвично, коли його так називали. Чи от усвідомлення для чогось називали С-свідомість або ж С-свідомість. Це не тільки складно вимовляти, але й надзвичайно сильно ріже слух. Особливо, коли персонажі говорять, як їм заманеться. Іноді доходить до комічного, коли, наприклад, Скіфу кажуть С-свідомість, а він перепитує С-свідомість? Це хто? Схоже, цей ваш Фауст використовує щось зі старих технологій С-свідомості.
Свідомість? Десь я вже чув це. Звісно, це лише все мої фантазії, але було би дуже славно, якби розробники взяли це до уваги. Та в майбутніх патчах хоча б виправили озвучки героїв, де вони по-різному кажуть це свідомість. Цього було би достатньо, щоб гра стала більш досконалою та не вибивала з повісті. Іншою не менш важливою темою є анекдоти в сталкері, адже це дуже впливає на занурення. Анекдоти в новій частині загалом непогані, подекуди навіть хороші, хоча інколи здаються дещо дивними. Проте, як на мене, їх головна проблема це надмірна стисненість. У попередніх частинах сталкери, розповідаючи анекдоти, часто починали з доволі довгої підводки, додаючи деталі навколишнього світу, які здавалося б незначні для самого жарту, але ці деталі створювали відчуття живої історії, занурювали у світ зони та давали змогу відчути її атмосферу. Зараз же анекдоти більше нагадують механічну функцію, є лише причина та наслідок. Відсутні ці зайві, але насправді дуже важливі деталі, які створювали ту саму затишну атмосферу біля багаття. Також надзвичайно сильно не вистачає повноцінної сталкерської мережі в КПК, де ти міг переглянути, хто є поряд, яке у нього ставлення до тебе, до якого угрупування він належить, який ранг тощо. Цього також і не вистачає у вікні діалогу, як це було раніше при спілкуванні зі сталкерами. Я розумію, що працюючи над інтерфейсом, розробники схоже намагалися досягти реалістичного мінімалізму, але на мою думку, значна частина атмосферності крилася саме в стилізованому інтерфейсі старих частин. Ви тільки погляньте на це. І говорячи про інтерфейс гри, то піксель-хант по кружечках в меню покращення зброї це не дуже зручно, хоч і була спроба додати такої собі інтерактивності. Як на мене, інтерфейс потребує серйозних змін. Мені особисто не вистачало показників мого персонажу, адже одягаючи шолом, броню, артефакти, які підсилюють захист, я не розумів, наскільки добре вони працюють в парі через відсутність тих самих показників. У всьому іншому, що стосується атмосфери, то під час проходження я дуже часто ловив себе на думці. Так, це воно, це той самий сталкер. Хоч, звісно, і з усіма своїми нюансами. Наприклад, як на мене, є сумнівним рішенням робити саме що планшети замість стилізованих маленьких КПК. Ці олдскульні КПК могли би ще більше додати шарму світу сталкер. І мені, звісно, теж не дуже подобається, що кровососи відтепер це звичайні пересічні мутанти залісся, чи те, що під кінець гри всі сталкери бігають у екзоскелетах навіть на кордоні. В такі моменти гра ніби тебе змушує носити зброю, яка ваншотує екзоскелет в голову, через що ти радше обереш снайперку, револьвер або дробовик. На автомати навіть немає сенсу дивитися. І тут проблема саме у тому, що майже кожен сталкер бігає в екзоскелеті. Це трішки псує занурення у цей світ, хоч і знову ж це не те, що критично. Мені особисто хотілося б більше живої поведінки у сталкерів та мутантів, як от пошук артефактів, чи як, наприклад, раніше собаки могли гарчати та не нападати одразу. З іншого боку, нові атаки Бюрера, Полтера і псевдогіганта мені дуже сподобались. А ось редизайн та нові механіки плоті викликали у мене змішані емоції, адже це був мій один із найулюбленіших мутантів серії. Раніше мною плоть сприймалася більше як такий собі самий незграбний мутант, якого навіть було шкода вбивати. Вона викликала лише потіху своїми звуками і смішними спробами втекти від небезпеки. Це були такі боягузливі мешканці зони, яких навіть і не хотілося чіпати. Вони більше слугували для наповненості світу. А зараз же плоть, як і більшість мутантів, атакуватимуть тебе, навіть якщо у них немає жодних шансів. Однак, що стосується мутантів, є хоч і дрібна, але важлива деталь, якої мені особисто надзвичайно сильно бракує. Це світіння очей у мутантів. Прогулюючись уночі, помічати, як на тебе з темряви біжить щось зі світлими очима, було дійсно лячно. Це також додавало шарму кровососу, якого ти навіть міг помічати у невидимому стані. Це одночасно і смішно, і страшно, як на тебе наближаються літаючі очі. Як на мене, це була дуже важлива деталь, яка підкреслювала загадковість та страхітливість мутантів. Ще одна загадкова річ в зоні, яка втратила свій попередній шарм, це візуалізація викиду. Мені чомусь не дуже сподобався ефект блискавок у небо з генераторів. Сама ідея цікава, але виглядає це якось незграбно, напевно. Думаю, слід було трішки допрацювати сам ефект цієї хмаринки, чи що воно таке, щоб не виглядало так плоско. А от сама найбільша моя біль як фаната чистого неба, це те, що артефакт компас більше не подіє. Відтепер це просто звичайний артефакт, який всі можуть знайти. А його містична сторона, що він допомагає знайти шлях, якось взагалі не перегукується з його новими властивостями. Це, звісно, теж не проблема. Але я б особисто хотів якийсь квест, де ми потрапляємо в просторову аномалію, і саме завдяки цьому легендарному артефакту знаходимо вихід. Це би працювало як і фансервіс, так і для більшості була би цікава головоломка. Взагалі, що стосується артефактів загалом, їхній дизайн викликає певні питання. Зараз усі вони мають однаковий недолік, вплив радіації, що значно зменшує варіативність та різноманіття. У тих же тінях Чорнобиля артефакти були максимально різноманітні. Якісь давали захист від радіації, але у той же час збільшували кровотечу чи зменшували захист від куль. Це дозволяло створювати унікальні білди, підлаштовані під власний стиль гри. Зараз усе виглядає так, що ти просто не носиш артефакти, допоки не
знайдеш той, що знижує радіацію, або поки не зробиш апгрейд костюми для захисту слотів. Але це радше виглядає як такий собі карлик, а не вирішення проблеми. Та й у гравців не відразу будуть гроші на цей самий апгрейд. Також не до кінця зрозуміло, а навіщо мені костюми чи артефакти від термічних, токсичних чи електричних аномалій, якщо відтепер в аномальних полях певного типу немає тої пасивної шкоди, що була у попередніх частинах. Такий захист і раніше був специфічним, та й не завжди потрібним, але зараз він відчувається ще менш необхідним. З іншого ж боку, те, як виглядають самі аномалії, чи особливо аномальні поля, архіаномалії, це дуже вражає. З'явилося неймовірно багато нових аномалій або різновидів старих. Мені особисто дуже сподобався вулкан та бульбашка. Окрім того, з'явилося дуже багато нейтральних аномалій, чи такі, які можна використовувати на свою користь. До прикладу, розбите скло чи темпоральна аномалія, у якій все сповільнюється. А от архіаномалії це взагалі вершина дизайну як візуального, так і ігроладу. Кожна архіаномалія супроводжується невеликою просторовою головоломкою, яку я дуже обожнюю. А винагородою є видозмінний предмет чи артефакт. Такі артефакти мають унікальні властивості і недоліки, що робить їх значно цікавішими в порівнянні зі звичайними. Загалом, говорячи про левел дизайн, мене також вразило те, як реалізовані схрони. Більшість із них це своєрідна головоломка, де потрібно ще подумати, як саме дістатися схрону. Щоправда, сам лут у них не настільки цікавий, як пройдений шлях, але то таке. Мапа та локація це не просто найкраща частина гри, це взагалі щось неймовірне, настільки радує, що були перенесені майже всі старі локації. А особливо те відчуття, коли на умовному ростку ти можеш походити по тим місцям, куди раніше не мав доступу, ніби виліз поза межі мапи в Out of Bounds. Це дійсно захопливе відчуття бачити всі ті місця, до яких раніше не мав доступу. Єдине, чого дійсно не вистачає у цьому дивовижному відкритому світі, це щоб пересічні блукаючі сталкери могли проводити за певну плату до локацій хоча б у межах однієї території. Також біля бару є цікава аномалія, яка може телепортувати на смітник. Я часто нею користувався під час проходження. І я от подумав, бар це вже майже центральна локація зони, своєрідний хаб, звідки ведуть усі дороги. А що якби ця просторова аномалія, залежно від того, з якого боку в неї зайти, телепортувала би в різні напрямки. Наприклад, заходячи зі східної сторони, то вона тебе телепортує на колишній радар, із західної на затон, з північної на смітник, а з південної ближче до Рудого лісу або навіть на Янів. Це був би дуже органічний фастревел, який би скоротив зайву біганину, не порушуючи логіку світу. Бо особисто для мене відкритий світ на 100 годин проходження не звучить як перевага гри. Мене таке завжди лякало. Та й чесно кажучи, відкритий світ в Stalker все ж відчувається пустоватим. Він дійсно зачаровує, але лише за умови, що тобі подобається досліджувати занедбані безлюдні місця. Я неодноразово ловив себе на тій думці, що ось я бачу якусь цікаву локацію на мапі. Вона ніяк не підписана, але мені би хотілося її відвідати, подивитися, що там. Так ще й нерідко там дійсно можна знайти якусь цікаву сценку, нове завдання чи схрон. Але початковий інтерес був викликаний саме цим дитячим інтересом відвідати покинуте місце, просто полюбуватися. І хоч подібне мені до душі, я особисто обожнюю покинуті місця, однак я розумію, що з точки зору ігроладу, майже кожна локація мала би бути наповнена контентом або взаємодіяти з якимось завданням. Наприклад, дуже не вистачає життя в районі бункеру вчених з Янтарю. Щоб скинути лут, потрібно або в центр на росток газувати, або щавити пасту до нових лісників в Рудому. У старій трилогії хаб був майже на кожній локації. Взяти хоча б чисте небо, який чудово пасує вільна гра. На кордоні, смітнику чи агропромі було по декілька баз, а зараз доводиться намотувати марафони по зоні. Як на мене, баз чи стоянок сталкерів мало би бути вдвічі більше. Той самий згорілий ліс або старі військові склади, чудові місця, які би точно хтось обжив. Агропром теж виглядає порожнім. І ніхто не каже, що зона це відпочинок, де на кожному кроці мають продавати квас. До речі, дуже не вистачає цього дивовижного напою. Але і життя теж має бути. А от щодо самих завдань, то як і основні, так і другорядні місця відчуваються надто одноманітними. Основні завдання рятує хороша історія, але хочеться більшого різноманіття. Наприклад, додати головоломки або нестандартні механіки. Чесно кажучи, я і сам не до кінця розумію, чого саме не вистачає. Начебто все добре, але водночас хочеться більшого. Можливо, це через те, що побічні завдання не мають тієї глибини, що була у поклику Прип'яті. Там навіть куплена зброя у спритника могла запустити цілу низку необов'язкових завдань, які розросталися у велетенський ланцюг взаємопов'язаних подій. Також яскравим прикладом є квест, де ми розслідуємо, куди зникають сталкери на затоні. Він включає просторові головоломки на шляху, так і можливість просто перестріляти всіх кровососів на початку. Але найцікавіше, навіть виконавши завдання, ми все одно не отримували відповідь, що ж насправді відбувається зі сталкерами, адже це інше другорядне завдання, яке з'явилося в ході розслідування. Ця багатошаровість і робила квести цікавими та глибокими. У Stalker 2 занадто часто маршрут скіфа це стрибок у чергову яму без вороття. Звісно, це зроблено, аби уникнути зайвого бектрекінгу, але хотілося б більше свободи, альтернативних шляхів, можливості обирати, повернутися чи піти новим маршрутом. А от що стосується типових другорядних завдань, то мені чомусь запам'ятався квест у Сича на пошук інформації про його зниклих людей. З точки зору історії він поданий цікаво, але геймплейно знову ж дуже одноманітно. Ми просто ходимо по маркерах і збираємо інформацію. Цей квест можна було зробити значно цікавішим. Наприклад, ми все ще ходимо по різних квестових точках, збираємо інформацію, читаємо записки в КПК, але замість того, щоб гра просто автоматично видавала нам висновки, нам потрібно самостійно проаналізувати знайдені дані і зробити припущення про долю кур'єрів. Після цього ми йдемо до Сича, і гра у вікні діалогу дає можливість запропонувати різні варіанти того, що сталося. Якщо ми робимо неправильно
правильний висновок, Сич відповідає щось на кшталт: це не збігається з моїми даними, я тобі не заплачу. Це не надто складно реалізувати, але такий підхід зробив би завдання набагато більш інтерактивними. Замість банального йди за маркером ми отримали би справжні розслідування, де гравець змушений думати, аналізувати інформацію та самостійно робити висновки. Це значно сильніше залучило би його в ігровий процес і зробило би виконання квесту цікавішим. Загалом грі дуже не вистачає більшої кількості випадково згенерованих додаткових завдань. Це могло би дуже чудово працювати в парі за лайф. Наприклад, якщо група бандитів або мутантів займає певну локацію, то у місцевих квестодавців з'являється завдання на їх знищення. Звісно, розробка такої системи потребує багато часу, та й продумати всі можливі сценарії теж непросто. Але було б круто побачити щось на кшталт фріплейного DLC, яке офіційно додало би подібний контент, разом із можливістю вибору фракцій та створення власного персонажу. Це би продовжило життя гри на роки. Також є, звісно, надія, що допрацюють Alive, або, можливо, вже допрацювали на момент виходу цього відео. Адже система Alive — це те, що робило Stalker дійсно неповторною грою. Коли ти допомагаєш комусь на кордоні, а потім зустрічаєш його на смітнику, твоя уява сама домальовує історію його подорожі. Або коли бачиш мертвого мутанта і розумієш, що тут щось сталося, поки тебе не було поруч, що це не просто статична декорація, залишена розробниками, а реальна подія у світі гри. Випадкові події через Alive генерували контент, розбавляючи нудну біганину між локаціями. Навіть проходячи однією тією самою дорогою в десяти, ти можеш побачити щось нове, що змушувало тебе постійно бути на поготові. А ще ця система створювала несподівані моменти. Наприклад, коли у тебе є замовлення на вбивство, а твої роботи виконують мутанти, вороже угрупування чи навіть випадкова аномалія. Завдяки цьому кожне нове проходження було унікальним. Навіть якщо ти когось врятував у додатковому квесті, він міг так і не дійти до бази. Це робило світ гри максимально живим та непередбачуваним. Загалом, що стосується саме старого ігроладу, ще до виходу гри мене цікавило, а що ж нового додадуть у класичну формулу Stalker. І коли показали девелопер Deep Dive, ту саму презентацію гри, мене спочатку навіть трішки здивувало, що нам взагалі не показали нічого нового в ігровому плані. Хіба що тепер можна в Call of Duty перелазити через перешкоди, а врешті це все ще той самий Stalker. І мені було досить потішно від того, що розробники з таким захватом розповідали про всі класичні базові механіки Stalker, ніби це щось супер нове. Ви зможете шукати артефакти в аномаліях, вся прогресія в грі через дослідження світу. Ви зможете апгрейдити зброю і всяке таке. І під час перегляду я розумів, що насамперед це було зроблено для тих, хто взагалі про серію нічого не знав. Тим не менш, мене все ж трішки непокоїло, що я не помітив жодних нових суттєвих механік, яких не було в старих частинах. Я гадав, що це може стати проблемою. Але згодом я сам себе запитав, а що взагалі потрібно такого сталкера, щоб це було прям щось дійсно нове в геймплейному плані? Єдине, що приходить на думку, це розширення механік полювання на мутантів, та щоб мало хоча б якийсь сенс їх вбивати, а не просто обходити. У тих же тінях Чорнобиля це вже було, але чомусь відмовились в наступних частинах. Насправді дуже дивно, і цього дуже не вистачає. А у іншому гра по сьогодні дає доволі унікальний ігровий досвід. Взяти хоча б механіки з аномаліями та артефактами. Це фактично міні-гра в грі, з прогресією гравця та покращенням його характеристик завдяки артефактам. Ба більше, самі аномалії можна використовувати у бою, що додає тактичної глибини. Звісно, наразі є питання до властивостей артефактів, але сама наявність такої механіки доволі цікава. Stalker — це дійсно унікальна гра у своєму жанрі. Його не можна порівнювати з іншою грою, бо такої іншої гри немає. Звісно, як і більшості, мені не вистачає багатьох старих речей, які були у попередніх частинах. Прилад нічного бачення або той самий бінокль були надзвичайно корисними. Особливо бінокль, якщо грати без прицілу. Він допомагав визначити, чи вороже угрупування рухається в твій бік, або ще просто порозглядати текстури. Водночас не можна сказати, що в грі взагалі немає жодних ігрових нововведень. Наприклад, з'явилася механіка затримки дихання під час прицілювання. Щоправда, особисто для мене це майже повністю вбило бажання використовувати снайперські гвинтівки. Можливо, так і було задумано, хто знає. Чи, наприклад, відтепер кожне використання предмета супроводжується характерною анімацією. Це безперечно додає занурення у світ гри, але в бойових умовах стає очевидним, що ця механіка сильно вплинула на динаміку боя. Адже тепер ти не можеш використати аптечку на ходу, не ховаючи зброю. Спершу тобі слід відшукати укриття, потім твій персонаж ховає зброю, дістає бинт, перемотується, знову дістає та назад ховає зброю, адже тобі ще треба використати аптечку, бо бинт лише зупиняє кровотечу та не лікує достатньо. І це якщо ще пощастить, бо під час усієї цієї трагедії тобі можуть закинути гранату або прострелити укриття, через що ти можеш рвонути з місця, перервавши анімацію лікування, і доведеться починати все спочатку. Чесно, це надзвичайно нудно як для шутеру. Я розумію, що це такий собі реалізм, але нехай таке реалістичне лайно залишається в модах, а не в офіційній версії гри. У тінях Чорнобиля та чистому небі, протискаючи швидкодію аптечки, можна було пережити ворожі атаки. У Поколку Прип'яті досить непогано виправили цю проблему, зробивши так, що аптечка більше не лікує миттєво, а дає ефект відновлення здоров'я, що дозволило зберегти динаміку гри, не ламаючи баланс. Саме так варто було і зробити в Stalker 2, але водночас залишити анімацію лікування, наприклад, лівою рукою. Але це ж не реалістично. Я не думаю, що висмикування чеки з гранати однією рукою — це про реалізм. Особисто я хочу бачити у шутері більше саме що стрілянини, як це було у попередніх частинах, а не 90% часу витрачати на лікування в укритті. А от щодо самої зброї, то вона а вже ж зроблена добре. Щоправда, звісно, мені не вистачає тієї атмосферної вигаданої зброї, де затвор був з лівого боку, чи старих зразків, як от класичний дробовик Chaser 13. Звісно, я знаю, що йому на заміну прийшов крекер, але було би круто
круто побачити в грі унікальний крекер саме без прикладу з тією самою текстурою та назвою Chaser 13. Також дуже бракує футуристичний FN 2000 чи FT 2000, по-різному називали. Здається, один з тих стволів, про який мріє кожен поважний сталкер. Мені завжди подобалось, що в зоні можна знайти якусь унікальну або незвичайну зброю, яку ти точно не очікуєш там побачити. Як от нову рушницю RAM2 чи RAM2, кому як зручніше. Але можливо вона з'явилась в грі не просто так. Адже DP12, тобто наш RAM2, має українське коріння. Так, вам не почулося. Після Другої світової війни до Америки прибув українець Петро Галазан. Він прожив гарне життя, а от його син Антон, який займався виробництвом рушниць, заснував компанію Connecticut Shotgun Manufacturing Company. А вже у 2014 році в рамках розширення бізнесу з'явилася дочірня компанія Standard Manufacturing, яка і випустила DP12, DP12, тобто наш RAM2. Таким чином, хоч і не прямим, але історія RAM2 пов'язана з українським спадком через її засновника. А ще цікаво, чи знали про це самі розробники гри. Швидше за все, це лише цікавий збіг і не більше. Адже знайти інформацію про українське походження засновника компанії в мережі не так вже і просто. Але вийшло круто, що зброя з таким бекграундом з'явилася в грі. А от що справді збентежило, це стартовий пістолет Скіфа. Я розумію, що його додали, аби не руйнувати логіку катсцен, але це трішки ламає цей сталкерський дух, де ти сам обираєш яку спрягу носити. Особисто я б не мав запитань, якби він з'являвся лише у катсценах. Та й через нього виникає інше питання: а навіщо в грі тоді звичайний ПМ? Різноманітті пістолетів і так небагато, а цей ще й не вибивається бюрерами з рук. Було би краще, якби він хоча б заклиняв чи зникав, ховався під час їхніх атак. Однак, що ж до загального балансу, комусь гра здається занадто складною, а комусь, як і мені, напрочуд легкою. Протягом усієї гри я майже не відчув дефіциту ресурсів, а до крамаря ходив хіба що продавати надлишок здобичі. Замість того, щоб вирішувати цю маленьку інвентарну головоломку, що вже взяти з собою у наступну вилазку, а що залишити, я просто носив мінімум спорядження, знаючи, що і цього буде забагато. Адже взявши з собою 10 бинтів, я повернуся з 8 десятками. На протязі усієї гри я лише продавав і продавав. Водночас ціни на ремонт зброї та екіпірування просто захмарні. Виникає дивне відчуття. Ти наче лахмітник, який тягнеш усе із зони, що можеш, аби хоч щось собі дозволити, але й дозволити все одно нічого не можеш. Замість того, щоб лагодити зброю, легше підібрати вибиту з ворогів. Дуже сподіваюся, що у майбутньому вийде глобальний патч оновлення, який повністю перегляне економіку та баланс. Адже єдина локація, яка дійсно дала той самий челендж, який я очікував, це квест на болотах. Ох, цей квест всім запам'ятався як найгірший у грі. Але як на мене, це навпаки самий найкращий квест у грі. Нарешті я отримав той самий досвід сталкера, на якого чекав усю гру. Дефіцит ресурсів, постійний пошук припасів, кожен патрон, кожна аптечка, кожен шматочок їжі на вагу золота. Це був єдиний момент у грі, коли я справді відчув, що борюся за виживання. А момент, коли тобі нарешті дають квест залишити болото, просто не описати словами. Нарешті, це скінчилося. Я звідси піду і більше ніколи не повернуся. Болото ідеально передає атмосферу покинутого місця, куди жоден сталкер не ступить ногою. Причому це передається не лише візуально, а й геймплейно. І ще подібний челендж я отримав у фіналі гри під час битви з гранітом. Я бачив, як багато хто жалкується, що під кінець гри безкінечні перестрілки з монолітом. Ну слухайте, не тільки з монолітом, а й з гранітом. Це все-таки різне. Погляньте, вони ще й навчилися щити-бюрера кастувати. Це вам не моноліт. Можна навіть цілі теорії побудувати, чи то вони самі так вміють, чи то у них якісь наворочені екзоскелети. Але якщо без жартів, я дійсно не розумію цієї претензії. Ще до проходження гри я бачив, як на це скаржиться. Але коли я дійшов до фіналу, то просто не зрозумів. А де ті самі безкінечні перестрілки з монолітом, якими мене так лякали? Люди так дивуються, що в шутері, де потрібно стріляти та воювати з ворогами, наприкінці гри дається вдосталь того самого шутеру. Для мене це навпаки було дуже весело. Я отримав задоволення від складних боїв. А момент наприкінці гри, де тебе кидають в яму та розстрілюють зі всіх сторін гаус з гарматами, взагалі краще любої битви з босом. Я там неодноразово вмирав і перемога далась непросто. Я чесно не розумію, чого люди очікують від шутера. Симулятор містобудівництва? Чи може рейкову гру, де вони безперешкодно йдуть вперед, знищуючи ворогів, жодного разу не помираючи? Який сенс грати в таке? От бляха, чомусь мені подобається, коли гра ставить мене у незручні умови. Мої самі яскраві спогади саме от на таких моментах. Як, наприклад, недобудова в чистому небі, де на тебе летять всі гранати зони. У мене в моменті це, звісно, теж інколи викликає негативні емоції. Але потім я з такою теплотою це згадую. Чи, наприклад, після проходження мені чомусь дуже потішно спостерігати за тим, як хтось вже з моїх друзів проходить цю саму складну локацію. Це завжди весело, як на мене. І як я вже згадував раніше, я проходив Stalker на Xbox Series S ще в день його релізу, і мені гра відразу здалася доволі простою. Мені дійсно не вистачало більшої складності, як, наприклад, майстер. Можливо, там якась особлива консольна складність, і тому мені так було легко. Але що кумедно грав я за допомогою клавіатури та миші. Так, на Xbox, так, в 30 кадрів. І не тому, що я такий жорсткий ПК-геймер, у якого вигляд контролера викликає нудоту. Причина була у тому, що для комфортної гри потрібно багато кнопок. До прикладу, щоб перемкнути зброю на геймпаді, мені необхідно
потрібно викликати радіальне меню, коли як на клавіатурі я це можу зробити натискаючи на цифри. Тобто в рази зручніше, як на мене. Хоча тут кому вже як. Я, до прикладу, взагалі не використовував радіальне меню, тому що воно уповільнює час. Такий собі легальний Max Payne мод. А я хотів, щоб гру було проходити важче. Люди в більшості на перших патчах душилися від кровососів, а я навпаки вбачав у цьому випробування грою, чи зможу я їх перемогти. Я вигадував різні стратегії бою. Наприклад, той же Жикан відносно добре їх знищував. Єдиний мутант, якого дійсно неможливо перемогти у відкритому полі, це Химера. Але я не здивуюся, якщо вже десь існує відео на Ютубі, де хтось вбиває Химеру ножем, використовуючи для керування танцювальний килимок. До речі, щодо мого досвіду проходження на консолі. Гра на Xbox виглядає не ідеально, але добре. Звісно, якщо вас влаштовує 30 кадрів та погана роздільна здатність. Я теж не скажу, яка вона, адже я грав на 2К моніторі. Я розумію, наскільки ж унікальний досвід гри у мене був. Звісно, все це і не без своїх проблем теж. Наприклад, те, що курсор миші вів себе немов він консольний кружечок, а не звичайний курсор, через що зона спрацювання натискання була не на куті, як ми звикли, а десь приблизно в центрі. Тобто візуально це був курсор миші, але лише візуально, через що було дуже незручно взаємодіяти з інтерфейсом, як, наприклад, встановлення апгрейдів, адже там і без цього потрібно піксель-хантити. Напевно, я сам винен, що пішов грати на клаві з мишою на Xbox, чого я ще очікував, очевидно, це ніхто не тестив. Також в сцені падіння дуги у мене по відчуттям було десь наче 20 кадрів, а зі всіх стрін ще й атакує моноліт. І мене це не дратувало, адже, як я вже казав, я люблю справжні виклики. Були, звісно, також ще невеликі баги, глюки, софтлоки. Видно, що гру ще потрібно допрацювати. Наприклад, біля енергетику у мене стався викид, де по основному завданню я мав бити монолітовців, які зникали після закінчення викиду, через що довелося завантажувати сейф і намагатися швидко їх всіх перебити, поки мене не вб'є викид. Також був відомий софтлок у залісі, який, схоже, був у кожного. І чи зіпсувало це все мені враження від проходження? Аж ніяк ні. З енергетиком це було навіть доволі весело, ніби завдання з таймером. А квест на захист залісі ніяким чином не впливає на фінал гри, тому я розумів, що в майбутньому це виправлять. До речі, жоден додатковий квест не змінює фінал гри, і це насправді трохи засмучує. Також з цікавого, той же стрілець, як і в багатьох, просто втік з арени. Це досі блок у мене і виправилось буквально одним перезавантаженням збереження. Я бачу, як люди в інтернеті з цього таку трагедію роблять. Ну от чомусь, певно, я така людина, якій важко зіпсувати враження настільки незначними моментами. А деякі баги були навіть дуже веселі і продавали шарм у грі. Я з теплотою та ностальгією згадую їх. Як, наприклад, спамон ворожих один до одного загонів у тісному будиночку. Проходячи повз, ти чуєш крики, постріли, а заходячи всередину, бачиш гору трупів. Це дійсно було якось незвично, і ти намагався зрозуміти, а що тут сталося? А як виявляється, це просто баг. Чи монолітовська багатоповерхівка у Прип'яті, де зачищаючи один поверх за іншим, доходячи до останнього, ти розумієш, що на першому тебе вже очікує нова група ворогів, і ти міг це робити хоч весь день. Так, звісно, такий безкінечний респаун не мав би бути, а може взагалі не був передбачений. Але це придає такої незвичності, як той же безкінечний аномальний дощ у Прип'яті. А те, що у одному з патчів відібрали регенератор, взагалі катастрофічна трагедія, адже це незамінна річ справжнього сталкера. Саме завдяки йому були підкорені висоти Червоної фортеці та інші недосяжні місця. Раніше його можна було кидати на землю, використовуючи як переносну коробку, щоб перелазити в різні недоступні місця та дізнаватися таємниці зони. Подеколи деякі баги можуть стати особливостями гри. І у мене особисто головна проблема була не з багами чи FPS, а з налаштуваннями керування, яке краще взагалі було не змінювати, бо це призводить інколи до цікавих речей. Наприклад, я забіндив аптечку на бокову кнопку миші, але коли отримав зброю з підствольником, ця же кнопка активувала гранатомет, а не аптечку. Очевидно, що в сталому налаштуванні бокова кнопка миші відповідає за гранатомет, але гра це не перезаписала. Подібна ситуація була з КПК. Я забіндив відкриття на Q, але в меню КПК ця же кнопка перемикала вкладки. В результаті, коли я виходив із КПК, одночасно перемикалася ще й вкладка. А от кнопку ліхтаря чи удару прикладом взагалі не знайшов. Можливо, її вже додали з патчами. Загалом краще було не змінювати керування, а грати так, як дали. Що, звісно, я не дуже хотів, адже я обожнюю в іграх все налаштовувати під себе. Але знову ж, чи є це критично? Для когось, напевно, так, але для мене аж ніяк. Я розумію, що це проблема, і цього всього не мало би бути на релізі. Але у той же час я розумію розробників і ті умови, в яких вони робили гру. Коли ти живеш у мирний час, у тебе немає жодних проблем, то можна звинувачувати розробників за недосконалу гру. Та й навіть тут можуть бути суперечливі моменти з нюансами. Але в нашому випадку це нова команда з величезною відповідальністю зробити настільки масштабну гру, на долю яких випадає карантин, перенос гри на інші руші, повномасштабне вторгнення русні, загибель одного з розробників на фронті, пожежа в офісі, хакерські атаки та саботажі. Це ж не людські умови праці. Звинувачення розробників інколи взагалі доходить до абсурду, як от прокашування шейдерів. Це взагалі глобальна проблема усієї ігрової індустрії, яку не так просто вирішити через технічні обмеження, але це дуже велика тема і не сьогодні про це. У мене відчуття, що деякі люди показилися. Я бачив, як деякі писали щось в стилі "не виправдовуй розробників". Наскільки хворою та апатичною треба бути людиною, щоб взагалі не мати ні краплі жалю та співчуття. Я бачив речення в стилі "я хочу, щоб гра на релізі була ідеальною. Я заплатив гроші, а ви що, хочете, щоб всі ігри були такими?" Ні, ми не хочемо, щоб на релізі
релізі всі ігри були в незадовільному стані. Але треба ж хоча б трошечки розуміти контекст, чому Сталкер саме такий. В будь-якому випадку я радий, що таких людей мало. І про це кажуть позитивні відгуки в Steam. А говорячи про саму гру, то вона не в такому жахливому стані, як її деякі описують, навмисно для чогось перебільшуючи, а в деяких моментах навіть відверто брешучи. Доходить до просто тотальнішого абсурду, де видають літаючий хрип як баг, хоча там ж видно, що є стікаючі краплини та звуки аномалії. Люди показилися просто. Певно, навмисно розробники хотіли виправдати свій баг, додавши... Це абсурд просто. Певно, розробники хотіли прикрити свій баг, я не знаю, додавши звуки аномалії та краплини. Окей, посміялися й годі. Звісно, у той же час не потрібно закривати очі. Треба повідомляти про знайдені помилки. Але ж не звинувачувати розробників уж точно. І взагалі, якщо говорити про інфополе навколо гри, ще до релізу, розмовляючи зі своїми друзями, я говорив, що як тільки вийде гра, то як же я буду смакувати весь руснявий YouTube чи Twitch сегмент? Бо я ще тоді до виходу гри розумів, що вони в більшості будуть хотіти грати, але не зможуть це робити тихо-мирно. Всім цим ютуберським, твічовським, позаполітичним виродкам доведеться обирати, чи то грати українською озвучкою або англійською, чи взагалі не грати. Але ж хочеться, це гра десятиліття, гайп сам себе не спіймає. Але саме приємніше це було спостерігати, як всі русняві ютуб-канали, які роками будували кар'єру на сталкері та модах, вся їхня ватна аудиторія очікувала цю гру, у них ненависть до всього українського, але якимось чином вони при цьому роками грали в сталкер. Не питайте мене, я сам не знаю, як у них це працює. А потім кажуть, що російської озвучки в грі не буде, і це вже запустило непоганий такий галас. А ще приємніше було це, коли презентували геймплей Сталкеру українською мовою з англійськими субтитрами. Деякі просто вимикали та видаляли свої стріми, як тільки чули українську мову, настільки їх вивертало з себе. Як же смачно я тоді поїв, яку ж насолоду отримав, спостерігаючи за їх чатами. Ви просто уявіть, яка ж у них обіда в той момент була. Це треба було бачити. Хоча ці лицемірні виродки усе одно будуть терпіти та грати. Грати та терпіти, бо інше від них і не очікуєш. Але прям супер довго не хочу зупинятися на цій темі, бо вже багато хто про це сказав. Та і ті, хто знають ось внутрішній сталкерський контекст, ті разом зі мною смакують, та і розуміють, про що я. З останнього, про що ще хотілося б згадати, це саундтрек та музика гри. Звісно, він на дуже високому рівні, і мені особисто запали в душу саме ці мотиви. А також я з нетерпінням чекаю моди з поверненням до релізного або вирізаного контенту, де відновлять ту саму пісню по радіо. І узагальнюючи, що хотілося б сказати. Хоч світ гри доволі пустий, квести не такі глибокі, як хотілося би, а лайф ніби працює, а ніби взагалі відсутній. Гра потребує тотального ребалансу всього. Я все одно отримав неймовірне задоволення від Stalker 2. От є щось в цій грі, що ніби змушує тебе повертатися у цей світ і пробачати всі його недоліки, адже немає іншої такої гри. І я дійсно сподіваюся, що гру допрацюють, і вона стане через рік або два саме тим, чим і мала бути.